Так, всім доброго вечора. Я з'явився, я прийшов, вебку теж підрубав. Побавився трохи я в мафію третю, потім після мафії на перерві побавився відчайдушно домогосподарку, в газденьку. Я маленька газденька. Піздець, як це звучить, звісно. По-тупому. Маленька газденька. Зараз сяду зручніше, бо ноги болять, бо мотався як дзига по хаті. Але ще нікого нема, тому поки що і ждемо. Подивимося, які в нас там дейліки сьогодні. Шмейліки. Ну, може зараз мені буде жарко, але то таке. Краще, щоб було не холодно, головне. Це не тут. Що у нас? Бали події, відповідь приводу переймача. Виконати цілі контракту. 100. Записуючи медіа, блядь. Ліві Кінжанович казав, що десь буде аж 7:30, десь, може, пізніше навіть трохи. Так, чайок є в нас з собою. Є чай. Чай гарячий. Чай холодний, чай гарячий, кава гаряча і вода. Я запасся, блін, прям. Правда, не встиг поїсти, але нічого. Найс. Блін, а виглядає як сича, блядь. Ніби я туди на цей вочив. Зато я собі зварив каструлю борщу, зварив собі гречки. Поприбирав після того, як готував то все. Лежи. Що ти там робиш? В душ сходив. Взагалі, як нова копійка. Лиш би ноги не боліли, було б все дуже топово. Ви що там, як ваш день? Іду зараз пару каток сам, напевно, зроблю, але поки поп'ю кави. Куди поспішати? Я так поспішав, гамселив все якомога швидше, щоб зробити. Та, до речі, моя нова сорочка, мені мама сорочку купила, передала. Сорочку, кофту. А то в мене, типу ж, десь в люди вийти навіть нема в чому показатись. Типу все заношене, якесь старе. А нахуй мені тут скотч, хто би сказав? I don't know. Блядь, не хочу сам іти, бо то треба гасати буде. Так. Ні, ну сорочечки я такі люблю, я би таку хотів червону якусь. Я взагалі було б, а це така. Під мій вік вже, під скільки мені там скоро 37. Сорочка вікова називається. Ембієнт, напевно, що нормально має бути чути. Можна трохи навіть скрутити, я так думаю. Чи не треба нічого скручувати? Ви кажіть, я ж цей. Я би. Ні, я для себе трошечки скручу, бо буду погано чути.
Ну, воно не повинно бути так. Блядь, і що, з чого почати? Це. Не знаю. Лавер нічого не писав, чи він буде. Маньяк писав, що коли буде, що буде пізніше. Я такого смачного борща зварив, ви собі не уявляєте. Не на м'ясі, звичайно, як годилося би справжньому борщу. Але теж смачно буде. Я цим не переймаюся. Коли вийде, тоді прийдуть. Просто в компанії веселіше грати. Я багато сам грав, бо не мав з ким. Їм піху так можна пропустити, бо вона може дати один раз 5 і все. Беру 2 хрести, бо там незрозуміла кімната. І в одному місці, і в другому місці трохи цей. Добре, радіоприймач ми маємо. Зараз треба дотси принести, камеру дотси. Погано тут грати, бо тут кімната пересвічена, вогник важко побачити. А, чекай, а я тут не подивився в цю сторону. Ну, вогника немає, якби він був, то можна було би його зняти. Так, їм піха, тут вона, значить. А де я градусник кинув? Добре, ЄМП-3. Вона мацає, треба було дивитися на дотики. Зараз що я беру? Сіль, фотік і... Подивимося, що ще. По глузду все нормально поки що. А, рація вже нам не треба.
Котик. Відеокамера. Розп'яття, полювання в без страт. Сіль. І диктофон. Так, тут нема. Нема. Нема, значить, гараж або підвал. Значить, лапка в гаражі. Ультрафіолет. Буде мінусова, напевно. 6,2. 8,0. 2,3. Вона вже тут. Угу. Атака. Не атака. Так, що я мав зробити ще? Я мав взяти сільку.
Вона переїхала. Доцики. Скотина! Йоп, блін. Гамнюк, блядь. Що ти ржеш там, блядь? Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Антон, понятно. Хо-хо-хо. Що тобі весело, блядь? Там мікрофон сам відчиняє, я тебе на стрімі чую, якщо щось, але добре, хай так буде. Ти в сраку. Хо-хо-хо-хо. Я в новенькій сорочці сижу, блін. В новеньких Да, я знаю. труселях, блядь, а ти що? Мама Красунчик. прислала. У мене ще, типу, є така сорочка, як ця кольором, але, знаєш, з таким, типу, як зимова. Що можна її одягати і зверху якусь там жилетку і ходити. І ще як Мгм. кофта. блін. Тепер крутий. Маю, що на люди вдіти. Так, фантом. Не будемо це робити. Made in Italia. Туркій. Я не знаю. Треба подивитися. Щас так голову так на 180 набірку перекрутив такий, подивився. Заходь давай. Я зараз подивлюсь. Made in Paris. Кімнату. Це А, є тут. Made in PRC. Я кинув. Та-та, я вже замітив. Блін. Зварив борщику, зварив гречки собі. Помив посуд, поприбирав за собою то, що готував. Сходив в душ. Що ти? Не встигли ж підлогу помити і все. Десь багато робиш на цілий день. М? Ні, Ще підлогу вікна. помити. Куди А, вікна ну, мити? та. Великдень через тиждень. Десь на тому тижні помию. Що за карта? Графтон Фармхаус. А з нашого вона нам? Просто а що? 50 разів її треба пройти. Дінер треба пройти 50 разів. Ой, блядь. Добре, хай буде Дін. А я проголосую за випадковий, зараз попадемо на Sony. Блядь, я не буду виходити навіть. Ладно, давай. Давай буде 50 на 50, я буду голосувати за Креатон Фармхаус, а ти Нелс Дінер. Яка Давай. буде випадати, така буде. Подлюка. Що? Ти візьми собі іншого персонажа. 3 унікальних відео, фотка EMP. 3 унікальні фото. Так, бери ультрафіолет, я б взяв все решту.
Блін, холодно буде всюди. На початку треба щиток включати швидше. О, кістку знайшов. Щоб знати, де той щиток. Знайшов Тут, щиток. тут кофе. Знайшов щиток. Угу. Дав електро. Бо ми ж мінус важко буде шукати. Тут. Це. Блять, крикнув би десь. Десь тут двері порухало просто. Відкрило. Ну тут, в туалеті. А що? Чекай. Так, чекай, світ 7 і треба. 0. 2 і щось- 4 в туалеті. В туалеті воно. А, вогник я зняв. Добре. Чекай, сіль не сипай, добре? Добре, сильно сипа. Я пішов по. Ходи зі мною, бо то я сам 2 рази буду йти. Треба взяти цей, рацію, радіо, книжку треба Мгм. взяти. Доц. Хрест ще один. Я беру хрест, ти візьмеш доци книжку рацію, беру фотік ще і беру диктофон. Так? Так. Книжка, фон і... А, не беру доце, бо я сіль не розсипав. Блять, я не викинув сіль. Тупнякович. То такий. Ось, якщо встигнеш, бери. Дуже довгий івент був. І що, воно записало? Хуй, воно не записало ніхуя. MP4. Кинь їм піху треба сфоткати. Понятно. Примарний вогник. Радіоприймач. Сипай сіль. А. Зараз. 2 тільки насип. Нема ультрафіолету. Насип. Давай я насиплю. Чи ти вже насипав 2? Я вже насипав. Так, лишаю фотік. Тут. Шов. А що ти не взяв? Доц. Доце, це. Ну я візьму нам по уколу ж. Бери. Я не розумію, чому не записало відео. Я записував. М, Кинув шприца. Немає градусника. А, я не бачу, де Є. градусник. На унітазі. Мінусова. Онріо. Радіо, доце і камеру забираю. Радіо, доцив, камеру. Добре. Забереш ще тут книжку, цей градусник і ємпіху.
Треба 3 унікальних відео записати. Як би то так. Блін, там місце таке хуйове. Ну вона кидається. Це ще й Онріо, типу, він на доцах буде видний тільки машини. Так не буде його видно на доцах. А, тим більше. Це не Ну Онріо, можна це записати то, що він кидається Онріо чимось. У нас нема типу, є сліду солі і примарний вогник. То можна ще записати, як він чимось Дві з кинеться. трьох. Дві з трьох зробили, поїхали. Я думаю, що можна не зносити все. Бо я вже скоро вайпатись буду, тому нема сенсу. У мене там бабла вистачить. Так, докази Онріо поїхав. Де так приємно вдіти щось нове. Воєнний кайф. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Так, поставив дінер. Графтон Фармхаус, курва. Фото привода, 2 унікальних звуки, сфоткати ємпіху. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they've left a mark. Бать, цей Графтон Фармхаус такий, блядь, насичений всяким. Кіт, відійди, бо я не бачу градусника. Я знаю, що ти хочеш з нами третім, але в мене нема компуктора, щоб ти був з нами третім. Скоріше за все, другий поверх. А, тут ще кімната, я не перевірив зараз. Мгм. Не тут. Ще другий поверх пішли дивитися. Де тут захід на той другий поверх. А, при вході захід на другий поверх. Дав електро. І не чую, щоб вона щось десь рухала, ще щось. Може, третій поверх. Ну, я думаю, Третій поверх. ну, понятно, бо я градусником тут все перевірив. Так. Пара зрота йде. 1,9 температура.
Треба брати ще один хрест. Польнемось, напевно, ні? По одному разу. Тут книга. Польнись радіо. разок. Беру ще один хрест, беру фотик. І беру записувалку. Це буде лише лиш правильно цей поставити хрести. Так, я цей хрест ставлю тут, у кінжан. А оцей. Пить, курить і матюкаться, мать, ніколи блядь. не відмовляться, пить, курить і матюкаться, ніколи не відмовляться, пить. Ну, давай. Просип сіль. Угу. Зараз зачекай. Ну, поки не говорить. Мінусова температура. Як її знайти, скажи мені? Бо їм... Закрило книжку. Ні, Чи то що? я перестав. Блять, вона може і з цієї звідси сторони. почати атаку. Все, переставлю камеру. Доці переставлю. Може і за спини почати атаку. Походила, є ультрафіолет. Я встиг зняти. Мені. Ну, вийди вниз, я Ні. попробую говорити. Пробуй говори. Не відповідає. Треба ще одні доци, напевно, кінжан, бо треба поставити в ту сторону і в цю сторону. ЄМП-5. Блять, мінусова і МП5. І ультрафіолет. Це джин. А, ультрафіолет. Ну, то ж був. Ну, якщо це джин, то я пішов щиток виробати. Хрест згорів. Ага. Ото приводи два унікальні звуки. Треба електрична блата звідси виносити. Ну, ЄМПіху можу забирати, вже не треба. Чекай, я сфоткав, ну почекай. Сфоткав, забирай. От ще походила по солі. Так, а де ти Чекай, ну доц там поставив, щоб я його Відео. забрав? Звуки, фотопривод. Блять. Я, блядь, не знаю, де тут ховатися в цьому будинку. Нема ніяких сховків нормальних. Все, я записав 2, можемо їхати. Можемо їхати? Угу. Їхали на.
Ти обрав привода? Напевно, так. Welcome back. There's some jobs ready for you. Я обрав. С- Скільки в мене грошей? 67 тисяч. О. Вибирай Графтон Фармхаус. А, то в те 46 рівень уже, то це непогано, слухай. Поки я візьму, ти десь будеш під 60, поки ти не будеш 60. Я от апгрейджу, щоб бачити, скільки грошей. Але апгрейд то, що нам треба. Ліхтарик там той не апгрейд навіть. Ультрафіолет до другого, третій не треба апгрейдити. Градусник EMP нам треба. Та я знаю. Диктофон всякі ці речі треба. якраз такі. Звуковий реєстратор це якраз це ж ти записуєш, так? Так, так. Його треба максимального, бо там ті дуже погані. Добре, Нелс Дінер, так Нелс Дінер. Alright, we're here. Не розпочати розп'яттям, свідки примарної фотоприводу. Бля. Тож ти хуйня. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry. Чи брати замість хреста фотік? Ні, бери хрест. Ми тут довго шукатимемо просто. Та й хрест може і не допомогти взагалі нам. Локація яка. Опа, це щось ти? Це я відкрив. Електрику увімкнув. Примарний вогник в кімнаті. Там, де ми були, тільки напроти тепер. Угу. Бля, двері закриті. Ну не факт, чекай. Незначне падіння температури. Тобто 3 градуси. Ну, поки цей можна поносити прилад. Кімната з вогником, значить, правильно відгадана. Температура теж не одразу падає. Активний, блін, диви. Книжка Доц Радіо. Бери, що треба. Одразу ти заходь, я поговорю перше. Угу. Поговорив? Так, ну, що говорить? EMP що там? 2, 3.
І вона почала. Єбать, яка вона стрьомна. MP4. Дець. Демон, та й поїхали? Ну, виглядає щось. Блін, якось. Доци були. Тут. Я От сіль чому воно хочу не розсипати. записало? Розсип сіль, а я камеру візьму. Все. Фіолет. Нема. У нас, значить, є примарний вогник і Доц. доц. Банши, Райджу, та є Юка, Юрей. Треба дивитися температуру. Треба дивитися 6,4. Це не банши. Ну, я коли записую, я якось вгадую банши. Вона ти попробуй поговори. Може ти улюбленець. Хрест ще раз згорів. Диви, блядь. Його не любить, коли говорить. Я забув Не книжку буду. поставити. Нам треба ще один хрест. Та є тут ще один хрест. А, добре. Ставив ще один хрест. Давай. Щось ти. Просто. Видали ту фотку. Блять, і що у нас? Пішли, кольнемося, бо просто хрести згорять, нам що докази не. Речу та є Юка Юрей. Речу та є Юка Юрей. Ультрафіолету не Юрей. було в нас. Можна використати доказ ультрафіолет. Це Юкай. Нам мусимо І шукати... рацію. А, блядь. Радіоприймач теж викреслив. Юрей, Райджу та є. Коли два вкола? Блять, я не розумію. Я зробив фото привида, але 0 коштує. Піздато, блять. Просто охуєнно. То це... Ультрафіолету не було. Ні, не Окреслює. було, і радіоприймача також не було. Ну... Радіоприймач ще може бути. Не буде ні. Якщо в перші рази не дає він радіоприймача, то його і не буде, як кінжан. 1,6. 1,3. EMP теж можна викреслити. Бо він давав активність, а при активності мала би бути EMP. Блять. Дивись, я зараз почну говорити, і він... Ну... Хрест горить. Ні. Скоріш за все, це буде мінусова.
написала. Нормально. Що, погнали звідси. Та є. Не знаю, я просто скільки ходив, то воно, якщо говорить, то говорить зразу. Якщо не говорить, то не буде говорити взагалі. й Ну, потім. бувало, що воно хотіло говорити, а потім давало розмову. Ну, бо не в тому місці просто говорили, тому і потім давали розмову. Ой, блядь, мене все болить. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Тікай. А чого ти не обирав іншу карту? Пахощі А я біля забув. привода, 3 унікальні відео, відео з приводом. Up before investigating. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of survivors. Та в електро. Я походу знайшов. Типу, 3 градуси можна рахувати як падіння температури? А хз, типу. Мабуть. Ну, там кімнатка така, склад. Але це може бути якраз, що вона холодна. Холодильник, типу, кімната. Моїм пішкою перевіряти там. Ну, поки що тут в всіх інших кімнатах температура стандарт. Ну, тут всюди 10, а там 6. О, тут також 6. 4. Туалет. 5 і 6. Тут дзеркало. А як його. А ні, це не дзеркало. А, це туалет. Каун. Тут де я був Що де ти? на підлозі. Кістка Мгм. на підлозі. Да, це книжка радіо. А що по глузду у нас? 70 на двох. Ляльку знайшов. Давай сіль я посиплю. Вставай за камеру.
6,5, 6,4, 6,1, 8. Блять. Так, я піду перевірю ще раз ту кімнату. Угу. Навіть імпішки нема. 5,4, 5,3. Ну, 13, 14, 2,2. Тут де я казав. вон щось кинуло. Це ні, це не кинуло, це я тут ходжу через ці. 2,8. 1,3. Сука, як я це ненавижу. Іди бери ще одну сіль. Я перенесу зараз то все сюди. О, тут, Ков, тут вона щось тут кидає. Вона. Ну дивись, температура, там 6, А там 1. От, дивись. Але активна тут. А тут перевір температуру. Я не взяв з собою градус. Там лишив. Зараз перевіримо. Бути отут, що кидається. Та вона може діставати з тої кімнати сюди. Просто і напросто. А де ЄМП? Блять. Треба було взяти ЄМП. Ну, от я дивлюсь тут 2,5 градуси. 1 градус. 1,8. Не та кімната. До мене ходи. Там морзилка включена. Тут Думаєш? пара з рота йде. Ну, тут Чекай, 17 температура. градусів. 16. Коридор. Отут. Чекай коридор тут. 3,5. Тут 2,5. температура падає. Я пару побачив. Блядь. Довгий В коридор. туалеті. Ну, тут, коротше, воно. Тут, де я стою. Ам, Вогник, чи що то було? Чи ні? У нас 2 хреста, один біля одного стоїть. Я оцей другий пересуну. Написала EMP 2. Треба сіль нести. Де я поки поговорю? Марні запис не значить. Можеш про це візьмеш мені. Тобі точно треба. Тебе 25. Хрест згорів. Не говорила. Шипить. Наш прицик. Шприц біля книжки. Бачу. Але то. Ну, вона десь отут повзаємодіяла. Походила. Нема ультрафіолет. М, Так, ультрафіолет ми вичеркнемо нахуй. Мінусова.
Мінусова. Що у нас є? І Примарні примарний записи. записи. Все. Демон може бути, дивись, блядь. Я думаю, це демон. Бо Ні, у нас глузду вже мало. ну, я тобі кажу, що це демон. Що на демона нам треба? Говорити? Ні. Вогник? Ні. Ультрафіолет. Нема ультрафіолету. Ну добре, це не демон. Так, Атака? угу. Блять. Ти вмер? Я до неї прийшов. Вона тут через цей прийшла, через двері. З тої сторони до мене. Дюка. Не Там хрест говорить. стоїть якраз. Не говорить. Два. Все, останній хрест згорів. Пішов я нахуй звідси. Так, докази. Ультрафіолет геть. Радіоприймач геть. Примарного вогника нема. ЄМП нема. А, якщо ЄМП нема, то що, блядь? Бля, хуй пойми. Це ти не з камери відео, якщо що. А де наша камера? Відеокамери треба включити. Відеокамери і Ну, перша. Ні. Ти вкладку мусиш включити відеокамер. а. От там от справа с- коридор ще йде, там може бути во. Поїхали, обираємо тінь, поїхали. Що нам на тінь треба? МП5. Ну, могли пропустити. Ну, хай буде тінь, добре. Морой. I've prepared some jobs for you. О, єсть. Профі... А не було Нас був. ультрафі... Примарні записи в нас були, так? Угу. І мінусова. Угу. А нам треба було знайти на нього радіоприймач. Ми не там Блін. говорили. Блядь, я говорив по всьому коридору. Блядь.
Понятно. Два звуки, глуз 25, полювання без втрат. Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry. Я, коротше, ультрафіолет і сіль брати на початку трошки не дуже ефективно. А що ефективніше? Ну, бо я їх викидаю. Ну добре, що ти зразу будеш дивитися книжку і цей? Ну на тоді бери хрест, я візьму фотік з собою. І візьму книжку. А, в мене нема куди вже брати. В тебе доце, хрест і камера. Ну так, вона, типу, походити може в будь-який момент. Ну, третіх рук не вистачає. Шість і 5, 5 і 6. Отут в цій кімнаті, мабуть. При вході, яку ми першу чекали, де піаніно. 4 і 8. Але це може бути через те, що там дощ на вулиці. Моїм піху поки що я ніде не... Нічого нема, це є воно. Йду поки що градусником досліджувати далі. Ну там падіння 3 градуси. Мені не подобається, як вони реворкнули. Накидали якогось, сука, сміття, хуй предмет знайдеш. Ти на другому? Кінжан, це, походу, та кімната, про яку я казав. Перша, яку ми дивились. Так, це вона. Вогники. Ні, нема вогника. Івент. Де Ну, вона? от вона стоїть тут біля вікна, біля вікна. Мгм. EMP 4. Блін, тут треба 2 хреста. Угу. 1,5 градус. Пішли. А чекай, хрест в тебе один. Так, я тут поставив. Беру тоді ультрафіолет, піль, Христя, привіт. Ти візьмеш книжку, хрест і. Радіо. Що там? Христя, привіт. Привіт всім, хто там. Приєднався. Хрест візьми, бо я забув, що тут я мав взяти хрест. Так, я все взяв, все взяв. Що тут у нас? Ще одні доці треба буде нести. Угу. Є ультрафіолет на склі. П'ять пальців. Добре, покази. Радіоприймач, ультрафіолет. Сипаю сіль.
походила по солі. Я чомусь думаю, що в нас буде мінусова температура. Фоткай. Кого фотка? Треба фоткати. Я ж сіль. сфоткав вже на цьому. Сіль можеш пофоткати. А сіль не дає? М, Ну, типа, то саме буде, що і там. Вивод мороїд мусован. Електромагнітний запис середів приймач і ультрафіолет. Галу, полтергейст, фантом, мімік. Радіо приймач. Ультрафіолет. Ну, якщо нема вогника, це не мімік. Ну, 1,5 я градуса, вогника не градус бачу. був. Ага, я поняв, дякую. Єс. А де хрест стоїть? Та вон хрести не дотягуються два тут. Ну, вона з того кута почало, типа, де вона. Ну от, хрест стоїть біля твоєї руки. Взагалі-то він туди дотягувався. Де не- Та, напевно, що Не галу. пише, книжку викинули. Це треба дивитися MP5, це може бути галу. Галу ж ігнорує, типу, оце її злять оці хрести, оце все. М, Що там кіт? Що там кіт? А де кіт? Не знаю, десь шаройобиться. То на галу треба? MP5, Це так. MP5 треба, так. Ні, ну це як варі. 12! Що 12? 12 цього. Глузд? Та я побачив, як ти вмираєш. Він часто спить типу, там, де я сплю. Деколи спить на лежанці на вікні, деколи тут, коли йому зайде. Я думав, то івент такий собі, блядь. Вночі, коли я сплю, кіт коло мене спить. Ну, він активно щось розкидає тут. Добре, у нас полтергейст, фантом, мімік. Мімік це точно ні, бо вогника нема. Це не примарні писи. Гейст. Тому що він книжку закрив. Скільки в мене відновилося? Відновилося. Добре, це. Доц Ну, може бути взагалі? може бути мінусова. Доц. Може бути EMP і DOTS може бути. До мінусової йшло, там був 1 градус. Так. Дивися мінусову може. Два і один. 1,3. 1,2. Далековато до мінусової. Ну, EMP в нас було 4, може це і не EMP 5. Коли привид давав івент.
Радіо. Я скільки сижу, доців я тут не бачу. Лекс Доц це голова або мімік. Вогника немає на міміка. А чекай, на міміка немає. На міміка мінусова. А ємпіха EMP п'ята на 5. галу. П'ята ємпішка пішла? Так, так. Я казав, що це галу. 9. Поїхав. Вибирай галу, поїхав. Бля, так з кухні пахне борщем. Слинки течуть. Welcome back. There's some jobs ready for you. Так, давай, блядь, не будемо цей Графтон ходить поки що, бо я їбав його ходить. Вдвох його важко. Той, що ми хоча б можемо закривати. Так, може це. Не хочеш піти покурити, я піду попісяю там туди-сюди. Так, ні. Давай, так, Давай. давай. Йду. Що, котик? Що муркоть, вошка? Ти голодний можеш ще їсти? Де ти був? Що робив? Я був. Джан не натиснув приготуватися.
Yeah, boy. Ніхуя собі, блядь. Ти в'їбав, блядь. А то мені не зараховується, бо я типа вмираю, я поняв. Та, дивився, чий то смайлик такий. Ну, напишу, може, Хіма приєднається. Я тут готовий. Спейс нажимай, щоб не йти так далеко. У нас Тобто свідки одразу- примарної пахощі. Get stepped Да. out before investigating. There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful. Електрику дав. Наче почулось. Ні, не почулось, десь кидається. Блять, та що за... Туалет. Тут? Ну, по температурі тут. О, вогник з'явився.
Що треба буде для загального розвитку? Подивитися, де спавняться предмети тут відоски. Блять, я знаю тільки, де лялька спавниться, все. М, У мене А, ні, в мене більш-менш нормально. 77 у нас на двох глузд. Беру це, беру це, беру це. Що там нам треба? Книжка радіо. Ти все, я пахощі. Все, падає. На, візьми Христа. Також потім. Я візьму цю штуку. Ну ти помітив, що зараз вони колись на професіоналі не змінював привид місця? Воду відкрив. Оба, двері відкрив. Ємпіха. Ультрафіолет де? В мене. Ну, подивися двері ультрафіолет. Нема. Я Тихо. сиплю сіль. Готовий? Чекай, чекай, чекай. Готовий, давай. Нема ультрафіолету. Давай попробуємо вдвох поговорити. Нема поки що. Добре, давай тут поговоримо. Ну, говори сам. Не говорить. EMP-3. Не говорить. Доц бачу. Там в кабінці в тій. Рейджу і рей, який та є. А, вона тут воду аж відкрила. Бля, парюта. Сатула. Хочеш сходити поки що за пахощами. Тут розкидається. Сходи за пахощами і візьми мені шприц один. І сам кульнись. Дай шприца. Напав ще на всякий випадок. У мене запальнички нема з собою толком із них. Це запальничка слота не займає, краще брати з тобою. Ей, блядь. 0,5. У нас може бути банши? 0,3. 0,0. Банши, кажу, може бути? 5. 2. Мінус. Юрей. Запали пахощі зараз в кімнаті.
Можемо їхати, якщо хочеш. Каю проклятий. Може якийсь надибається, ну. Шкатулка є. Де? Кабінет менеджера. На столі тут справа. Угу. Я вийшов з будівлі. Угу. Візьми 2 горнятка з собою. Я не взяв, я взяв. Зараз будеш вибирати, що хочеш. Я ото каву. Та будемо з горла пити. О, на, коротше, за О! кусон. Сон під кавом. Блять, жирок. Шоколадний. Юра, Юрей, той, що любить свиней. Курей. Ну, свиней. Курей. Це в Fallout був такий чувак, який кур їбав. Ти на. В серіалі. Я серйозно кажу. Комічна ситуація була. Чувак виганяє одного чувака, б'є там. Цей головна героїня підходить. Вписується за нього. Каже, ти що за нього Запалив вписуєшся? собі він корей моїх арома їбе. патички. Що у нас? Фото привида, 3 унікальних фото і фото ємпіхи. I've got a report that suggests a possible ghost sighting. Не знаю, я майже весь час знаходжу кімнату привида тільки градусником, блядь. Ємпіха, блядь. Так, Ну, але... імпіха, коли чуєш звук, переключаєшся на неї, типу. Знати приблизно хоча б. Так, щитка тут нема, де я завжди даю електрику. 8,6. Не тут. Добре, це не кухня, це не барна стійка. Шкатулка. Тут. М. Блять, ну. MP3. Медіа, треба видалити фотку. Добре, що я її можу видалити сам. Опа. MP5. П'ять. Окей, хрест хоч добре постав. Бачу. Значить, у нас є MP5. Добре. Це тінь. А от Ну подивимось. рано говорити. Так, добре. Візьмеш хреста. Атака? Та ні, Івент? Ну, показує Можливо, бо я- 10. я вийшов. Може бути тінь. Раз я вийшов з кімнати, вона зразу там якісь запускає свої. Так, ти сіль фіолет взяв, я взяв крест, книжку радіо. А що по глузду? 70. Давай на камеру зараз.
Я зараз хрест в коридорі поставлю. Вставай на цей. Зараз. Пише. Запис. Знімай запис. Я зняв. Давай зразу. Ручки. Стукало вікно. Фіолет в руки. Ультрафіолет. Фіолет. Ходила по солі. Не знялося. Мюлінг. Ультрафіолет і записи. Що по допках фотопривода. Чекаємо івента чи Ні. валю? Ну так. Тут от вихід є шорткатний. Де я? Фоткала? Сфоткала. Поїхали. Мюлінг. Поїхав. Вилет. Yes, of course! Жуй кокос! Ой, боже, як добре. Похрустів усім. Welcome back. There's some jobs ready for you. Дивишся, яких я стрім. Що? Так, а де в нас лак. можна було подивитись фотки? Ті, що я нафоткав, а ну ходи сюди в машину, бігом. Так, Христилав, дивимося, чат. Іди сюди, Стела? іди сюди, іди сюди. Подивися, блядь, серія фоток. Ану, покаж. О! Та я на стрімі бачу. Блядь, іздець. Перевірка фоллоу. Дивимося, Христилав, на кого вона там зафоловлена? О, я теж хочу подивитися. Ні на кого. Що це за таке? А, нік змінила, скоріш, так? Так. І вони показує. Давай, ти цей готов, поїхали. Чи. А, може реально? А чому? Алло, перевірка фоллоу, нік. Оп. Дивись, не показує. Шпіонка. Шпігунка, я ж казав, що їй треба йти в розвідку, вона ще той шпігун. Вона все дуже добре вивідує, планує, потім. Це запам'ятовує, блокнотик записує. Чик-чик, на олівчик, все. Так, як почекай має бути. хвилинку, не починай. Дай я відкрию чай. Check the equipment. Бо, блядь, це трохи проблема відкрити цей термогорня. А ну. The intel. Looks like this is going to. Мгм. We've had reports of violence. Це воно. Я думаю, може цей, може. Треба якісь ігри познаходити, щоб грати з патреончиками. І взагалі з чатом. Хто захоче. Знайшов ляльку. Коридор, походу. Ну, от температура впала на 4 градуси. Тут
срака, коротше, чесно. Угу. Два Вона- хреста. Коридор може ізі дотягуватись з інших кімнат. Блять, запустило. Ух, я висадився. Прям Да, перед Олег. Харією просто. Скрімер дала. Я змушений взяти ще один доц, книжку і радіо. Треба сіль, ультрафіолет і ще один хрест. Так, фото привода, пахощі біля привода, змусити загасити полум'я, добре. І потім принесеться все. Взяв хрест, ультрафіолет і сіль. Бімпі 5. Угу. Готовий? Радіо перевіряв. Добре, я тоді хреста десь отут поставлю. Я сипаю. Сипай. Що це було таке? А ну давай докази. Evidence. I need evidence. Hello. Пара мені з рота сам? не йде. Йде. М-м. Бля, може це якась кімнатка тут? А отут. Чек. М-м. Ліво. М-м. Пішку вона тут запустила. Воду, да? Тут, в цій кімнаті. 1,8, Вийде. 2,9. Отут. Швиряється. Наїбункала до нас. Хрест несу, зараз здохнеш, блядь. Що ти робиш? Спокойся. Хрест згорів. Буде мінусова. Ну, 0,4 було. У нас імпі 5, і що це мінус, це прям. О, ну. У нас те що. А, є там. Просто що. Ну, 0,4 була. Ну, то не мінусова. 0,9, 0,3, Перевіряють. 0. Е, Буде мінусова. Хрест ще раз згорів. Це демон. Мінусова. Неси хрест. А нема демона. От іменно. Пішли, виходимо з хати. Пішли. Треба сіль принести, ультрафіолет перевірити і. Так, тут тупік. Не та сторона. Паніка. Я би посидів отак собі, просто поїв якихось цих смаколиків з такою музикою. Я якогось би шашлика. От палим таку по тову 2. музичку включи. Так, беру сіль. Що ще треба було взяти нам? Змусити загасити полум'я візьму. Та тільки сіль, я візьму 2 тих. І пахощі біля привода запалити. Візьму теж ще одні пахощі. Сюди швидше підемо, блядь. Щось кадить. Що, давай сіль розсипай.
Зараз. Доц. Поки він. Доц. По У ній. нас є доц, є МП5. І мінус. Так. Сиплю. Все, відео знято. Пахощі запалив. Чекай, чи це вони не одноразові у нас? Одноразові. Так? Блять. Хуйово. Ці пахощі просто деяких привидів стопають. Не стоять на місці, коли там якась ця йде. Отак. Тебе є час втекти. А там ті типу відганяють, і він далі продовжує рухатись, крутитись, тупити. Поїхали. Не А чо? винось це все, нафіг здалось. Хочу Поїхали. дочекати, що він загасив полум'я. А, ну І так. на доцах сфоткати, він часто ходить. Давай я тоді камеру тут поставлю. Що це? Я без фургона дивився, звичайно. Пофіг. Как раз. Рой, have idea! А, ні, хіра, так. А, нема в мене записувача. Ця хата в доцах. Show me yourself, bitch. Come on. Я зняв. Поїхав. От, Що? а доци зняв. Ой, а доци? Які нахуй доци? Пішли, блін. Ти даєш. Коли я казав поїхав, то ти казав, ні, давай. Треба було зараз, почекати, добре, блядь. Давай. Тут Не бубни. так, коли ти, щоб не бубніть. Лавер, напевно, що з мішанню сьогодні грають, так? Мгм. Job's ready for you. Я теж з ними грався. Що грали? В Рішарда. На станкерське зайшли. Вас тепер ж поробили, то пограли. Понятно. І все. І що там помінялось щось? All right, we need Ти мене the питаєш? equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Полювання за допомогою розп'яття приведе. Of a curse Угу, object EMP. nearby. Ну, Лаврюк барахла якогось понаходив в тайниках на новачках і пішов продав на You may be able to звалище на 160 тисяч такий. Item 3D прогрес. Не знаю, мене трошки там. Валюта в якщо них ви- як болотяні лишилися, так і є. Та якщо хочуть грати в сталкері, то що? Ну. Ні, Мішаня просто сьогодні то може робити. Захотів щось такого. Час вбити. Лавр запропонував. Ну, скачали моди, пішли подивилися. Мені не подобається. Я дуже прискіпливий до маленьких деталюк, розумієш? І коли от якісь грубі помилки кімнаті. трапляються, мене тригерить воно чомусь. Вікіки. Тут. Ні, не тут. Ну, показувало, що тут десь кидається, отут. Отуто. МП5. Але за стіною 3,8 метра. Кухня. Там та. А, ні, отут. Тут ця, як її? Кладова чи що? Скоріш за все. Не знаю. Або кухня. Або за оцією Кухня, стінкою. скоріш за все. Ні, Ну, тут 8,1. Я Тут піду в кинули кухню. просто. Воно ж може досягати просто. Ну так. Ні. Таке там. Угу. Тільки.
Ну от зараз воно тут кинуло. Але їм піку Кинуло, 5 але- тут показує десь. Перетулить. Дев'ять і 5, 9,1, 12. Ну, воно, скоріш за все, таки тут. Пофіг, кинув. Що таке? Поприносимо більше зараз, може щось знайдеться. Половина предметів перекладена на англійський, половина, блядь, на цій болотяній. Ну, диви, щось. Давай колемось по одному. Ну, давай по 50 грам. Так, що нам треба взяти? Ультрафіолет. Ще Іль. один хрест беру. Чекай, подивлюсь. Куда ти? Таке цікаво. А я хочу глянути, що тут. Якихось пасхалок не роблять, та чи що. Але... Bells. Lost Cat Reward. Ну, не висипай всю. Висипав всю. Кімната не та. Вона в коридорі тут. Блять. Та я міряв температуру, блять. Тут температура більша була. Ну, 6,4 вже переїхала, блять, окей. Охуєнна, блять, сука єбана. Так, я хрест тут один ставлю. Кинь їм пішкою сфоткаю. Ора. Пішов я по сіль. А зараз вони типу що там грають, так? Напевно, що. Так. Ну, я думаю, що. Блять, та що таке? EMP5. Так вон, я казав, вже було їм P5. Я думаю, що лавер буде грати на цьому. Я сумніваюся. Я ні. Сиплю сіль. Блін, двері закрила падлюка. Походила. Не встиг зняти. Нема. Блять. Чи є? А Де тут що ще сіль? сільки? О, є. Встиг. Я пішов. Я пішов ще одні доці нести. Говорить. Радіо. Радіоприймач. У нас доці може бути? Може бути. Але ні, не може бути доці, бо це би була рейфа, але вона походила по солі, значить це не рейфа, доці можна не нести, значить шукаємо, що ультрафіолету не було, це не Книжку галу. ще одну візьми, бо коридор Мінусов. дав. Бля, чуваче. Може бути близнюки. А якщо це близнюки, ми там прям нам 2 хреста, це то мало. Да. Ще одну книжку і 2 пахощів беру, ну його. От, кульнутись.
На, візьми паху ще на всякий випадок собі. То 0,5 буде мінусова. близнюки. Мать. 0,1. Це можна, блядь, просто. От давай перевіримо. Поїхали. Буде мінусова, нема сенсу сидіти. Поїхав. Ну, Не от, хочу я з мінусова. близнюками тут на цій мапі зустрічатися. Був би демон, було б цікаво. Там я Типу, ніяк не можу близькі від демона є, вмерти в може. першу хвилину, блядь. Ну це треба максимальна складність. Та Та- Я та- грав атака на зразу максимальній починається. складності, блядь. Там, де одразу атака. Не починає він зразу атаку. Близнюки. Так, Вибрав. поїхав. Welcome back. Я не знаю, навіть той сталкер, якщо там навіть через якихось 3 тижні, 2 тижні буде вайп, чи 3, чи місяць час, ну, все одно якось, знаєш, типу, Та місяць знаєш, ще у десь тебе- буде. в тебе місяць, через місяць вайп, Ей, класно. я казав, що я не хочу там грати, бо якщо ти там не задротиш як дикий скунс, то там нема сенсу грати. Та гра про вічний грінд, блядь. All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Глуз 25, датчик руху, фотопривода. Suggest a possible ghost sighting. Та Я- ні, та ти я можеш, би хотів ти можеш собі поставити таймер, типу, от 12 почав, там, ось постійно Ну і що ти там? Там треба грати багато, щоб чогось досягти. Пограв і все. Ні. Та не треба там багато грати, щоб Ну, чогось блядь, ну кому досягти. ти розказуєш? Ви там скільки Янжан. місяць грали, і ви були на другий тиждень вже топових всяких лохмоть за 2 тижні. Ти Угу, місяць по подюпали, часу блядь. розтягуєш по чуть-чуть. Інжан. Бо того, що ми знали про як гроші отримати. Того і, Ну. блядь, Зараз ти теж знаєш, як гроші. нема вже все пофікшено, я все пофіксив. Туалет, походу. Туалет, ЄМП-5. В тебе просто манія максимального цього, типу. Ну, тут то вона десь щось. Тобі хочеться дуже швидко мати гарний екіп, гарний лут, гарний Ей, блядь, все, не хочу. мати все топове, типу. Тому тобі так треба, ти стараєшся зразу гріндиш, ти себе вводиш у ті рамки і По-іншому чисто нема розслабити сенсу булки. грати в ту гру. та так. Той сервер Можна. не про чіл, що ти зайшов собі, чілиш там пахую на бабки. Там треба бабки на все. От. Грошей багато складати нема. Я по чілу зайшов. Як на любому десь сервері. Грінд всюди. Одне і те саме. Просто для мене, типу, процес, якась атмосфера важливіша, ніж топові шмотки лут. Так. Там без Просто. топових шмоток ти не можеш нікуди піти, ну що. Бери камеру, я сиплю сіль. У нас же ж на цьому на Грінвуді Походила. Ультрафіолет.
5. Фіолет. Ой, бля, я їм піху, походу, не фото. Ми на Грінвуді скільки грали? Місяць? Щоб, ну, ми 3 тижні точно грали, щоб нормальний шмот мати. 3 тижні. І це і що? О, скільки Ми- годин я грав, блядь. От іменно. І типу. Я не можу сказати, що ми там мали гарний шмот, щоб кудись йти, там всякі гейм-зони. Які там гейм-зони теж не цікаві. Ну, аля, не цікаві. І це того, що. Ну добре, а що? Там, блядь, World of Chimera, блядь. Ти дрочити на Хімери, чи що? Теж таке, типу. Але чисто взяти так от, побігати, стежки полотати, знаєш, артефакти собі пошукати. Якийсь такий середнячковий шмотик. Насолоджуватися просто якоюсь десь сталкерською атмосферою, все, більше нічого не треба. О, тут пентаграма є. Де тут? Чоловічий туалет. Це ми зараз в жіночому туалеті, а далі по коридору чоловічий. Пентаграм. Я не поговорив по радіо. Дай я поговорю. Не говорить. Все. Ок. Радіо. Алло. Тікаємо? Ну, хрест не врятує. Ну, я не знаю, може тоді просто. Не врятує хрест. Ну тоді тікаємо. Він. Атаку не. Зараз почне атаку і все. Ти виходиш? Туди? Угу. Я вийшов. Я обрав голову. Нажимай. Просто. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Що, кітик? We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Полювання без втрат, розп'яття, відео з приводом. Going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry. Мені от шкода, що перші враження погані склалися від цього. Seven Days to Die. Та вона якась нудна, блядь. Там реально, типу, крафту, виживання. Там, чим далі прогресуєш, тим веселіше стає. Ну, Стільки крафтити можна, стільки лутати можна. Я ну, би так раз залетів на тиждень точно пограти. Не. Ну, тут теж, знаєш, кожного своє, важко знайти ігри, які подобаються 3-4 одразу. Це вже ж типу. Ага. тут. Або в кухні. Он щось кинуло. Ну, до мене підійде. Тут кинув. З пішкою. Де? Тут?
Скільки метрів? 1,7. Ні, за барною прям тут. стійкою. За барною стійкою. Виключила електрику. А, вон вогник з'явився. Тут таки та. Тут за барною. Блін, ну тут Вона теж... електрику викинула. Виключила. Та, це ж типу добре, але... Коротше, один хрест буде стояти біля камери, а другий там в тому куті треба ставити. — 70 глузду. Коли ще один? Раз теж прийду колесо. Візьмеш Що взяти пахощ. доц? Ну, добре. Доц хрест. Рацію взяв? Взяв. Тут ставлю ще один хрест. Диви, блядь, Угу. пінка хуярить. Прикольно. Ладно, це поставлю. MP3 поки що. Готовий? Ну. Давай. Вогника. Бачу. Вогника не бачу. Походило. Але Ультрафіолет. Примарний вогник, ультрафіолет. Лишили карту у бака. Person died. Кюрсен дай. Радіоприймач. Примарний вогник. Ультрафіолет. Мімік. Мгм. Мінусову, та й все. Ти що, ту пінку не можеш виключити, чи що? О, дивись! Прикол. Ні, ну ця локація гарно зроблена. Та ферма. Як тут включається? Електрику Двіжуха. треба дати. Давайте електрику, робимо собі каву і їдемо звідси. Да. Це пара якась йде. Давай, ти тут шариш в тій фігні. Давай, що тобі принести? Кажи, горнятка? Щас принесу. А от вони тут гріються. О! Пей давай. Чекай, трубочку треба взяти. Давай, ще одну. Блядь, розбив. Давай, набирай. Хочу червоного цього. Чекай, бро. Де? Мінусова буде, поїхав. О, дивись, код від сейфа. 06 25 25. 06, 25, 25. Пішли. А де сейф? Там де шкатулка. Ня. Блін. Добре, погано. Мгм. Не 06 25 25, так? Угу. Пуш. Так, мімік, де той мімік? А як тут код знайти? Цікаво.
Поїхав. Ти вже вийшов чи що? Угу. А тут не написано в блокноті? Подивись, може в тебе графіка ліпша. Де, в якому блокноті? Во, я приніс блокнот, подивися, що там пише. 2 кави. Код Чус, не написаний, омлет. 8 внизу самому якомусь якісь циферки чи що. То є рахунок, що ти? Бери міміка, поїхав. 81, 50, 20. Ну добре. 21, 8, 15. Welcome back. I've prepared some jobs. Ми тут дуже мало заробляємо, блядь. Ми на тій маленькій карті ми все там прошарюємо, знаходимо. Ну, та що ти? Треба Нам 50. треба рівень, щоб ти більший взяв, розумієш? Ми сюди потім ми будемо ходити і так. Беремо, коротше, ту маленьку карту і не їбемо вала. Треба більше бабок, щоб ти заробляв і більше досвіду. Щоб ти хоча б 60-м був, коли я буду скидатись. Як скажеш. Відео з приводом, 3 унікальних відео, пахощі біля привода. Before investigating. Because here Тут. Інжан, тут. Температуру мірі, де саме? Коридор чи. Тут, скоріш за все, зараз. А, цей коридор, вон вогник з'явився. Примарно. Одимор, привіт. Радіо і примарний вогник. Даян Мара, Онріо Йокай. Пішли, я сільку зараз Тут. буду сипати. Доц може бути? Може бути доц. Зараз я прошу один доц по коридору великий. Ось переставляв доц. Сідай за камеру. Ну, блядь. Не бачу поки ультрафіолета. Дзеркало. Блядь, це що таке? Що в мене камера з рук випала? Заяць. Походи лише, подивись, чи є ультрафіолет. Нема. Один, два. 1,3.
Доц. Доц. Юкай. Відео з приводом, 3 унікальних відео за допомогою відеокамери. Понял. Hello, it's me. Який ти гандон, блядь. Блядь, не сфоткав, сука. Не встиг, пройшла так гарно. Все, відео є. І з приводом теж? Так. Ну, десь тут в кімнаті була, блін. Примарна подія. Ха-ха-ха-ха-ха. Що? Зараз ще хочу фотку її зробити. А, окей. Тебе глузд 23. Поїхав. Я сфоткав ще раз хрест. Якісь копійки та й дасть. Юкай. Обрано. Привод, привод з 5 слідуй солі, примарний вогник, все по 10 баксів. 40 баксів тільки на відосиках. Ну і 40 досвіду. 2,80. Ну, Ну, воно десь там 2900, перемножується ну. через складність. Два унікальних звука. Загасити полум'я. Вчора дивився, коротше, Годзіллу 2014 року. Я подивився, що ти зарейдив на Анкора, а він якраз дивився цей фільм. Я такий, о, точно, треба подивитися. Ну, Прикольно. недавно теж дивився. І частини. Блін, як мене, мені подобаються ці частини. Типу. Конга не дуже люблю чомусь, але Та, блядь. Острів Черепа. Цікаво. Але Ну той, типу, не цік... О, Щось знайшов кинуло. ляльку. щось кинуло. Їм пішку включай. Тут. Ні? Ні. Значить тут. Угу, в цій кімнаті. Але Звук показує, трохи. що сюди. Зараз. Я почитаю, бо зараз знайдемо кімнату. Тут, в цій кімнаті. Окей. Я коли грав з друзями в Фазму 24/7 за дверима на вході сидів, аби ніби 20 літрів заспокійливого. Так, сільку беру. Ультрафіолет беру. І беру цю штуку. Нема ультрафіолету. Я лише один раз посипав. Я 50-231 теж бігати будеш приводи за яйця. Де фотик я кинув? Давай сфоткай, знімеш сільку, і я цей піду шукати кістку. Давай. От. Написала. Походила. Написала.
Мастило. Так, що у нас було? Примарні записи. Ага, понял. Ультрафіолет викреслюємо. Не було трафі. Не було. Добре. Не говорить, понятно. Ну, та щось не дуже. А дай я поговорю. Вийде. Щось кинуло. Ну, вона кидається тут. МП 2-3. Піду там твіт. Підвалі, блін, щепок. Відомості з мустипривода Де за світло? Вирубав світло. МП4. Принеси цей Що? полум'я. Один і 2. 0,8 буде мінусова. 0,6. У тебе 33 голосно. Ну, візьми шприц. Мінусова. Морой, ревенант, тінь. На. Біля ємпіхи. Шприц. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Це івент. Сука. МП. Медіа. Та сіньор, двері рухались, слід у солі, примарні записи. Вона не показала. Я не міг двері відкрити. Угу. Ці. Подлюка ти. Чого ти мене лякаєш? А? Скажи мені, що тобі не хватає? Чувак, у нас вогник. У нас ревенант, поїхав. Поїхав. А, треба запис зробити. А чекай, а я один доказ профукав. Докази. Мінусова, примарний вогник, примарні записи. Мінусова. Супер. Ти чув цей голос? Що це було? Чув. Лялька якась. Я вийшов з будинку. Угу. Ну, треба зробити один запис. Зайти в будинок? Ну, не знаю, не треба. Я таки зайшов, щоб на цей. Поїхав. Що? Це не зар... Чекай. Блять. Воно один не записало. Сука їбана.
А почекай, дай поставити Христа. Мудак. Мудак. Я тебе не боюсь. Show me yourself. Show me yourself. Форма туману була. Там можемо їхати. Їх. Я не знаю, в соло я от катку робив, там нема нічого там складного. Складного немає нічого. Страшного. Теж нема. Alien Isolation, ти хочеш пограти? Бать нас доказів нахуярено, блін. Ну, так. Welcome back. Ну, 2600 далі. For you. Іма нема. Датчик Ось я руху, читав, сфоткати EMP, Prepare accordingly спалити розп'яття. for investigation. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate. А що таке, блядь? Щось знову якось попадало. Два градуси падіння температури в О, туалеті тут. Тут. Вогник. EMP3. Двері закрили в себе в кімнату. Це вже хочу, щоб вони реворкнули привидів цих модельки якісь. Ну, там акцент десь. Алло, ти тут? Виходь. Запечатано у ванні. Ходила. Нема ультрафіолету. Напісюнькала. А, ти тут? Ходь. Не говорю. Доц. Доц, примарний вогник і примарні записи. Таєшка. Блядь, імпіху я забув сфоткати. І треба розп'яття спалити. Дай фотика нема тут? Є. Зі мною. Бачу. Йди. Тут важко буде доц сфоткати. Ну, то і що Спробуємо, був доц. звичайно. Та, я знаю, але, ну, вона падлюка. Кімната маленька, не вистачає часу. Шарш. Show me yourself, motherfucker. Bitch. I wanna kiss your tits. О, не подобається тобі, гніда? Давай.
Пабло. Давай, подлюка, давай. Давай, покажи мені себе. Не бійся, ми не будемо мацати тебе. Блядь, як тобі сказати? Не демон. Не Деоген. Не Галу. Галу от небезпечний теж при. Що ти, блядь? Пиздец нахуй, блядь! And they're just like screaming. Ну, добре, 3 допки ми зробили. Можемо і не фоткати його. Знаєш, чого нема? Я би записав, що запис. Але нахуй вони нам. Я сфоткав. Піду, може, що записи зроблю швиденько. А ще раз говорю. Ні, він не загадав. Поставте хрест, що там є, та й все. У нас є відео хоч доступне? Все, А, ні, ну, я вже все. Ніхто не здалось. Я свалю. Я жить хочу. Ти вколовся шприцом? так. Добре. I don't hear you. Son of a bitch. Hello, honey, I'm home. Ой, ой. Не подобається йому. А що ти вбив? Давай маньяка, блядь. Заїбала. Відомості. Джаз Вілсон. We want to see you. We wanna see you or hear you, motherfucker. Or show me your tits. Атака. Івент. Хе-хе, лошара. Каже мені get out. Пішли. Все, А, ну, три записи зробили. якщо Get Out каже, то Та так. що тобі вчитись, Модемор? Там треба з кимось пограти. Зараз тим більше йде 20 днів івент. Буде досвіду більше давати, та й все. Страшно. О, Господу помолімся. Рабе Божий маньяку, чи грішив ти сьогодні? Остання путь, ти що? Welcome back. There's some jobs ready for you. Звичайно, що нас хрест спас скільки разів? 2 рази згорів хрест. 3. Перший хрест. А, Тут ще чуть другий відео з згорів. приводом, фотоприводу. Хрест така штука, що без неї ніяк. Угу. Ні, ну можна, звісно, але тут прям треба пахощі підбирати.
І то є шанс, що тебе просто привид заспавниться за спиною в тебе. І в тебе не буде шансу навіть встигнути запалити ті Сюди маш не заходить. ну. благовоньки. Якщо я типу, був з градусником, то там нічого не буде. Я дивлюся, то що мені треба. Дивися. Може не заходить. Я собі знаю. О, чуєш? Що? Він злити забув. Смердить. Воно вже там присохло, що ти хочеш там. Пересохло. Сушене, вялене. Суша. Що там? Скоріш за все Підвал. підвал або кухня. Що там сподівав? Так, витягни їм пішку. 5,3, 4,4. Тут. На цьому, на. Тут мацало щось. Отут прям. Інжан. На щитку мацав? Так. А подивися, чи і ультрафіолет є. Ну, в мене з собою нема ультрафіолету. А, ну, логічно, так. Ну, я... Так, треба додатися в цій кімнаті тоді. Все буду розкидати барахлішко. Один хрест на початку, а інший з тамтої сторони стола ставить. Зараз. Ото. Там стіл. Дуже не стола поставити. Па-па-па-па. Та я, в принципі, я хрест несу, то я поставлю. Треба ще дот збирати один. Всю сіль розсипав чи що? Ні, одну тільки. А ну давай ще сіль. Ну. Ну, походи по солі. М. Поїхала. Тримай їм піху. Тече. А, вогник Імпі з'явився. 4. Дивився вогник. Це мені щось нагадує. Що в нас було? Ультрафіолету не було, мінусово примарно воно сидить окремо. Йоп твою мать, блядь, прям в Бля. лице. Не знялось. Та бо, блядь, вона прям звідти за повороту, як вийшла на мене. Імпі 4. Це не зняв. Тут є цей, поговори. Я піду принесу ще відеоць Мені принеси цей шприца. кол. Зараз скажу зразу, що там по цьому. Говорить. Говорить. Значить, у нас є примарний вогник радіо. Даян, Мара, Онріо, Йокай. Так, доц. Це. О, та у нас взагалі там піпець. Просто наразі загрів. Біля камери отут лежить.
Ой, блядь. Де ємпіха? Ну тут. 4. Треба дивитись. Доц. Доц. Йокай. Пих. Блядь, лазить дуже часто. Хочу без нього? Нам треба подобці. Show me your love. I mean, на. Шайза. Полі Розвелл. We Скинула, know блядь, who тебе. kill you. А я не знаю, мені похуй. Give me a sign. Show me a sign. Can you scare me? Can you kill me? Can you love me? Can you love coffee? Ну і що ти отого didn't. сидиш? Show me your tits. Show me your No, tits. you didn't. Кресарі. Ну, вже не забайтиш її, так. Подючка. Ну що? Ти, якщо за цей хрест забираєш, то вона зараз тут почне полювання. Ну ти Єдиним поїхав. варіантом втікати. Поїхали. То був івент чи атак? То був івент. Івен. Поїхали. Відомості. Атака. Іди до мене. Шафу. Сядь, будь ласка. Я ніхуя не бачу через тебе. Дуба ти рижа. А воно собаче! А класно вона нас підловила прямо перед дверима. Ага. Ой, боже. Ух. Я, блядь, наробив собі тут чаю, кави. Job's ready for you. Іна. Не? М? Пепічино. Я би випив, блін, я би випив какао якого. У Пленько. мене є Дві какао, ложечки цукру. але я його не п'ю. Фотопривода. Угу. Я що це теж Полум'я таке? загасить. А в мене ще є пиво те. Ой, блядь, Але я не п'ю. Я не п'ю, бо мене щось дуже часто останні днями голова була. Я вчора до 5:30 не міг заснути. Думав, засну з головною біллю. Таблетку не пить. Вдалося мені заснути, мусив 5:30. Таблетку пить. Кожен день башка болить. Другий день. Третій. Це вже третій день сьогодні. башка, в мене ноги. Дзеркало є. Не знаю. Вона в кімнаті якісь, де два зайці є. От в тій, де ти. А може й не в цій. Поличка з двома зайцями. Може, кухня? Кухня. МП5. Температура падає тут, чи падає там, на кухні? Тут. Ну от два зайця. Поличка з двома зайцями.
MP5. Так. Ну, дало їй, ну я бачив MP5 і зникло зразу. Як? Я тобі вірю. А що має по глузду глянь, бо я забув подивитися. 60. Ну, треба буде кольнутися потім. Дуже активно розкидаються всі. Дуже активно розкидається. Нам з підвалу може атаку почати, якщо що. Трохи погано. Ну вона ось тут прям де ми. Мгм. Давай сіль. О, MP5, п'ять. все, можна це. Ти перша, хто тут, блін, на кухні подох. А ну тікай. Ой, точніше, цей. Вийди, я поговорю. Я не чув. Ні. Радіо P5. Диви, сіль не чіпає. А Райфа? хто у нас? Доц. Ну, райфа. Доц. Так, як тебе тут зловить, га? Ось я тебе буду тут ловити. На доцьку. А, Не, блядь, блін, і- не встиг. Сука! Гніда. Неси сіль, замуруй її тут. Щоб з кухні не виходило вообще. Тварь така. Ша ти нас тут дістане? Ша, чекай, зараз Олі тебе тут замуруємо. Краще міняй кімнату. О, диви, хрест спалила. Усік, що ти шукаєш? Що таке? Ти догрався. Show me yourself. Show me yourself. Стівен Бішоп. Show me your tits. Стівен Бішоп. Стівен. Стівен гамно. У нас один хрест тільки? Не, от тут ще от в коридорі стоїть, блін. Тобі не дає. А я сфоткав. Тут трошки по-іншому працює. Що? Має Я ще на повно ультразвук прийти. просто не перейшов. Та, блін, ти мене так оглушив в праве вухо, що тут дзвонить тепер. Треба було то відсунутися від тебе. Стівен.
Він вже тут розкидається, слухай. Зараз він, блядь, переїхав і нам пізда. Я Температура кажу, що там може. вікіджада. Де? Ну там пара йшла з рота. Де градусник, блін? Тут в мене пара з рота йде. Я думаю, він переїхав. Поїхали нахуй, бо зараз ще вмрем з тим Стівеном, блядь. Я згідний. Ні, ти рейфу можеш визначити, якщо вона не ходить по солі. Єдиний привид, який не лишає слідів на солі. Треба ще пам'ятати про всіх привидів там. Так. Ти в загальному пам'ятаєш деяких противник таких мають якісь унікальні риси. Як демон, наприклад, який. Коли в тебе там 75 ці глузду, він атаку може почати вбити тебе швидкі атаки. Якщо хрест згорить періодичністю 10 секунд, значить демон. Це якщо ти ще встиг хрест поставити. Відео з приводом, параболічний мікрофон, 3 відео камерою з них. Я ти не забув Юкай, Оні. А є тінь дух. Оні, здається, лише залишає унікальний доказ 6 пальців на ультрафіолеті. Поверхні двері чи стекло. Оні чи Юкай. І частині будинку. Чи це убак? Обамбо, блядь. Ні-ні. Кімнатка перед Коротше. гаражом. Та, блін. Не люблю. Коли воно тут. А що це тут? Вогник. Чорний. MP3. Блять! Сука! Why you screaming, bro? Йобані зайці. У Йомані, мене глузду 68. вука вмять. Йомані. Зайці. Я не знаю, чи в тебе так мало глузду, може ти без глузду? Я безглуздий. AM, ref, vol, function. Put. MP5. Так чую. Вогник був чи не було, чи мені почулось? Вогник був, так. Ультрафіолет викреслю. Відкреслюй ультрафіолет. У нас є вогник і MP5. Примарний вогник і MP5. Ультрафіолет викреслюємо. Даян Райджу. На Даяна нам треба. На Райджу нам треба доц, мінус треба ні на кого. А ну, Примарні записи ні на кого. Радіо має бути. Даян. Нам що записати відео з приводом і все. Я маю записати, він на доцах не зобразиться. І він в кімнаті оцій маленький. Show me yourself, bitch. Show me yourself.
Self. Show me. Self-lover you. Show me self-lover. Що self? Я знаю, як постав камеру, я залізу, лапку активую, там лапка є. А, ну так він буде ходити на камеру. Чому не попаде? Він швидкий, цей Даян. А ну, це показує привид Даян. Блін, ти підійшов до нього. Івент був. Та, блядь, я не знав, що він тут, блядь. Якщо ти рухаєшся, він сильніший стає. Чуєш? Якщо ти повільно стоїш на місці, типу він не буде агритися. Треба порухатись, давай. Ой. Абамбове. Став камеру, йди записуй. Медіа, відомості, медіа. Нема вже на відео. Щось треба видалити. Слід у солі треба видалити. Де вона? А, це просто. Та він отут десь був. Десь отут був. Видали відео? Проголосуй за Зараз. видалення відео. А де камеру ставити? Понятно. Давай, коротше, я пішов в прогон. Ризикнем. Пишем. Атака? Не знаю. Готовий. Та я не можу двері відкрити. Де? А в шафках де, блядь? Раз ще раз горів. Все, запускаю. О, я зняв відео. Там івент запустився. Такий О. івент, блядь. Та атака. Кажеш, Привида зняв. кінчилось? Привида. Так, не знаю, чи закінчилось. Я записав відео з привидом. Ну подивись, закінчилось. ти ж в машині. Ні, не закінчилось. Щось почалося знов. Десяточка, так. Знов щось закінчилось. Я йду до дверей, коротше, чекай. Може не закінчилось. Краще ручку в дверях колупаюся. Атака ще йде. Ей, падлюка, він тут сидить, іди сюди. Алло. Кажи, що там? Є, атака закінчилась. Виходь. Ти різко повертаєш, якби готовий. Дрифтую, блядь. Дрістую, нахуй. 10-та активність сюди повністю. Ти вже, блядь, розізлив. А що я йому сказав, я не пам'ятаю. Баяна роз... Welcome back. There's some jobs. О, 2700. We'd like to offer you a promotion. Let us know if you'd like to progress further. Ти вже Сотка. 56. Дай я подивлюся, що я там в магазині можу взагалі покращити. 37 тисяч. Ліхтарики доци покращую. Примарні записи покращую. Відеокамеру покращую. Галки не коштує. Фотоапарат треба по-любому. Модемор, Датчик щоб ти звуку. розумів, Треба. це вже третій раз до 100-го дійшов. Ну, тут так-то, коротше, в мене що? Все другого левела, крім камери, ємпішки, доців, радіоприймача. А що треба там на цей? Там же ж пише левел. Левел доці. треба там 65. Доці вже все. Доці максимальні, ємпішка Ємпішка. максимальна, Ага. камера максимальна, Угу. ультрафіолет нам тільки другий треба, Угу. радіоприймач максимальний.
Хрести не максимальні, бо вони на 80-му відкриваються. Угу. Фонарики на голову є, пахощі Реєстратор другого левела звуковий. тільки. Звуковий реєстратор другий. А третій? 60-й левел. Ну, от до 60-го дійдемо. Я піду вайпнусь. Пішли, готово, вже ще казав. годину граємо. Та й... Я би вже казав вайпаться. Ні, тими диктофонами не зрозуміло де, а той показує, в якому напрямку шукати звук. Ну окей. Відео з приводом, фотопривода, полювання з розп'яття. Я ніколи не брав руки, я не знаю. Чесно, як записувати, зажигалку бере. Спалахуйку. У кімнату не йди. Чого, я ж мушу перевірити вогник. Ну, якщо там температура не впала, то вогника там і не буде. Вогник. Я все одно мушу перевірити. Ти мене за кого маєш? Кинула десь Тут- щось. Тут щось десь. Ну, то. Кіт, я Тут? тебе прошу, чекай, я не бачу, бо кіт своєю сракою тут ходить, бігає переді мною. Напевно, що в коридорі в кінжан там при вході. Ну, мені теж тут здається, що я отут камерою захоплював десь. Якийсь Так, рух. Чекай, ну. Ні, отут саме, отут. Угу, отут о. Так, я тут Вон там рухаєш. кидається. Блять. MP3 поки що. Доц. Іди за. Йду. Поки Що не там ще говорю. треба було взяти? Фотоприводом. Ай, що? Візьму цю хуй. Готуйся, сіль зараз будемо. Лавер. А де? Походила. Ультрафіолет. Доц, ультрафіолет, баншау, бамбо, фантом, горьо. Це не горьо. А на горьо треба що? ЄМПішку п'яту. П'ятої ЄМПішки може і не бути. Тому нам треба шукати примарний вогник, нам треба примарні записи і нам треба радіоприймач. Ну, дійде я зараз радіоприймачем чек. Добре. Ні. EMP4. Примарні записи. Чекати. І подивитися, чи вогник не з'явився. Ну, вогника не бачу. Хоч око виколене, не бачу. Проголосуй за відбитки ніг. Проголосував за відбитки ніг. Примарні записи. Треба чекати, поки напише. Вогника нема. Дав елект. Мінусова не може бути. Може бути ЄМПішка 5 на горьо. Але горьо не показався би, напевно, на доцях. А може би показався. Мінусова. Або примарні, або. Все.
Книжку напиши йому діла. Що бомба робить? Говорю. Говорю, показую себе на камеру лише тоді, коли поблизу немає людей. Але перший доц він нам прямо одразу показався там, де ми вдвох були. О. Скоріш за все, що це бомба. На бамбу що треба? Щоб написав оту книжку. А, коридор. Змінив місце? Атака. Я заникався, ти як? Я не заникався, але мені пох. Ходич. Скінчилось? Не знаю. Хрест треба переставити, воно, блядь, чому Отак? переїхав. Чути? Що? Де на хресту? Я поставив тут хреста. Добре. Перед гаражем. Це оцей коридор, коротше. І це таки обамба. На нього треба, знаєш що? М. Ну що чекай, не бомба. Блять, я вже забув, що на бомба був. Записи примарні. Ну стоїть там книжка. Я піду принесу. Що? Книжку, шприци, я не знаю. блядь, Шприци принеси. І ще одну книжку. Це я задумав. На, два шприца. На, візьми ще цей пахощі. То так діло не піде. Ще одну книжку. І 4. Це атака була чи що? Подія була. А мінусова у нас не може бути? Дивись, примарного. Примарного вогника не бачу. Ну, у нас, блядь, може і нас заїбашити. Ну цей він агресує. Типу кололося, але воно не дуже. Примарного вогника нема. Ультрафіолету у нас був ультрафіолет, у нас був доц. Все. Що Радіоприймач він не говорить. Пішли вийдемо. Не говорить. А на що вийти? Подивимося по доказах, що в нас було. ІМП не було. Ну, ЄМП не було, типу. Якби буде ЄМП, то буде горя. Вогника нема. Але ЄМП не було. Вогника нема.
Радіоприймача не було. Ну, це обамбо лишається, все. Так. Хіба що піти перевірити, ще отам в коридорі поговорити і все. Ну, я не знаю, я вибрав Я- бамбу. Та й все. Я там говорив тільки що. Поїхав. А в нас фотоприводу, відео з приводу. Що їм нахуй? Бомба. Абамбове, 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 абамбове. Ну цей чувак, другий, він рідко переїжджає. І що це було? Job's ready for you. Фантом? Лол. We want to offer you a У нас special доказ kind якийсь of неправильний promotion. був. Виходить. Ну, може, не було цього, як він називається? Доців, може, не було. Та були до це, я як очень блюсь. Були до це. Ультрафіолет був. Готуйся, почитаємо, що там зараз на фантома треба. Радіоприймач. Ну, бач, треба було піти ще перевірити. А. Капала. Полювання без він нас- прат, фоткати EMP, 25 глуст. Accordingly before starting the investigation. Because here it can be linked to a cursed object. Фонарик не взяв на голову. Та я брав, то що хтось, блядь, спіздив, блядь, перший. Голову зняв. Лиса башка. Він зіскользнув. Тут. Ось де гараж. Тут. Кінжан, М? в тій кімнаті. Де світло дам. В тій кімнаті чи в тих маленьких? В тій кімнаті. Добре. Там не було цих проклятих предметів? Так, хто знає. Була пентаграма. Пара з рота йде. Блять. Що ти думаєш, я що, спеціально це роблю, чи що? Я тебе там знаю. МП5. П5. Прикольно. Поки не говорю. Не буде говорити. Двері закрив, зразу ультрафіолетом чекай. Нема Знов п'яту ультрафіолету. їм пішку дав. Ти плюс сіль. Ультрафіолету нема. Здалось, може, чи не здалось, що дот це було. Доц. Ну, доц. І П5 доц. Два рази ми на слід у солі. Видали один слід у солі. Забайтив. Горю, Оні, Рейджу, Рейв. Ну, не Рейв. Не горьо. Не горю. А хто там лишився? Рейджу, Оні.
Мінусова і вогник. Вогника нема. Щось чек. Ну, вогника нема. О, ні. Мінус буде. Що таке кинуло чи що? Що вона сфоткала? Кинутий об'єкт 2 рази. Ну ти йопта. Видали, будь ласка, кинутий об'єкт. Не можу. А, ти звуки пишеш. Пиши. Блять. Слухай, харе кидається. Ну і що, воно не. Харе кидається, давай оце покажись мені. Show me yourself. Show me yourself. Show me yourself. Show me, show me, show me, show me, show me, show me. Show me, show me, show me, show me, show me, show me, show me. Перелухав, можна зняття сліду солі. Ти, привид, тупий, ти починаєш нас страшити своїм івентом, своїм виглядом за закритими дверима, блять, в кладовці, коли ми в тій кімнаті сидимо. Нахер ти двері туди закриваєш? Падлюка, ти така морозна. Згідний з ним. Ти падлюка. Мертв. Тим більше. Dots? Please, dots. Give me dots. Show me yourself, bitch. Show me yourself. Як його звати? Роберт Брукс. У нас глузд вже 25. І Бгір Біркін. Пече, п'ятка пече, мені боляче. Роберт, дубойоб. Він помер як худоба. В блюватині своєму чи що? А от десь тут здохло, блядь. Хто десь? Роберт, блядь. Де ти здох? Show me yourself. Опа. Я умер. Заєбісь. Вибрали ті двері. Заєбісь. А? Там шанс був 1 з 2, бо я за іншими дверима сидів. То поїхали, блядь. Пішов він на. Іди ти нахуй, а ну давай, блядь, я зараз в тому світі. Давай на кулаках попиздимося, Роберт, блядь. Лол. Хто в нас? Я навіть двері не закрив до кінця. Чуєш, блядь, хто в нас там? О, ні. Гамно, блядь. О, ні. Отак. Запускай, шарман. Шур? Шурік? Погано, що в нас не було з собою тих пахощів, так би ми хоч в коридор могли вибігти. Поки коридор не Пішов вибіжиш. він нахуй просто. We'd like to offer you a promotion. Let us know if you'd like to progress further. Договорилися, коротше. Ну. Ну, шанс був 1 з 2. 25, Перші двері датчик ближче, руху ближче до нього при були, але він унікальних пішов фото. в дальні. Він тупо пішов в твої щемитись. А я А сижу там навіть такий, не було за що заховатись, блядь. Та в мене так само, в мене тільки двері закривали в тій кладовці і все. Я просто двері прикрив легенько і все. Я чомусь 9,2, думав, що він до тебе піде. 7,7, 7,6, Лялька Вуду. 7,0, 7,5, 9,5. 2 градуси. Коридорчик, там падіння температури. Цей коридор. Жан. 9,2, 7,0, 7,5, 9,5. 2 градуси температури. Цей коридор. Жан. 9,2, 7,0, 7,5, 9,5. 2 градуси температури. Цей коридор. Жан. 9,2, 7,0, 7,5, 9,5. 2 градуси температури.
5,4, 5,5, 8,2. 5,3, 8,1. Це коридор. Добре, перший хрест ставлю отут. Можу брати ще один доц. Хрест не можу другий Похуй. взяти. Візьми ще один хрест. Тільки сильно розсипай. Ну, може і не бери поки. Щось мені здається, що тут прям. Де той хрест ти поставив? Ага. МП5. Ні. Походу МП5, МП5. Два значення МП5. Один в коридорі отут. Угу. По солі не ходить поки що. Пішла по солі. Ультрафіолет. Є. МП5, ультрафіолет. Галуджину, Мюлін, Хобаки, горю. Може бути горьок. На Може доцах бути. не покажеться. Так, тому зараз ми отак от зробимо. Чекай, не заходь. Датчик руху треба поставити. Ну, то постав датчик руху і виходь. Ну, він би вже показався в доцах, він же там ходив по цьому, по. Задублювало відео одне. Помічено рух. Видала, будь ласка. Ну, показався, не показався, він ще Не може... заходь поки що. Взяти ще одну книжку. Візьму ще одну книжку. Чекай, ще не заходи. Кулюся шприцом. Не буде він говорити. Ой, так, одну книжку тут залишимо. Цю поставимо тут. Трафіолет. На дверях. Температура? 2,8. 0. 2,8. 1,6. Слухай, пара тут йде, він тут в коридорі. Угу. Пара тут йде, там пара не йде. І тут іде пара. Вона ж теж два доца тут поставив. Поставив лише тут один. І теж йшла пара тільки що. Оп. Один і 3. 2,7. 2,0. 2,3. Так. Блять, а як мені 1,2. Камеру поставить так, щоб.
А... Знаєш що? М. Ти світло включав? Ні. Я в фургоні. Тебе глузд до 18%. Вийди в колись. Зараз тебе зараз горю. Щас я. Подивися за камерою зараз, будь ласка. Трошки неправильну камеру. Так краще. Щось було. А, то він кинув щось. Зараз. Піду попробую ще поговорити. Попробуй поговори. А я зараз попробую Не. вирубити світло. Поговориш в сусідніх кімнатах. Я ще температуру міряю. 1,7. 2,7. А чого тут книжка закрита валяється? Все. О, вона отут була? І він їх повикидав, походу. А де друга книжка? Не знаю. Він викидає книжки, не буде книжок, так? Вони були відкриті. Одна отут лежала біля Христа, де вона є? А, он диви, він її закинув аж. Не буде так. Що я щотчик виробити? Передивися на її піху, як не піщать. Немає імпіх, я її викинув А, на ти двір. виніс? Я піду подивлюсь фургон тоді на активність. Так, світло виробив, активність. Де? Що це за параша така? Скажи мені. Якщо буде мінусова, кого нам дасть? Джина. Джина. Та не говорить він, Джан, я пробував в 10 місцях. Кресло, значить, у нас
Приймач, окреслюємо, примарний вогник, окреслюємо Джин, Мюлінг, Гарріо. На доцах можна не показуватися, сука. Возьмем так. Мінус Джин, Доц, Гарріо. Примарні записи, Мюлінг. Примарні Ми ще записи не буде. півгодинки точно гратимемо. Хоч заходи. Джин, Гарріо. Жан, я дивлюсь, ну, типу, 1 градус був, все. Це не атака, це був цей івент. Блять, але аж серце закололо. Ну, я не знаю. Це не мінусова. Я не бачу ніде мінусової. Навіть натяку на мінус. Ну, типа, натяк є 1 градус, але. У нас ще 1 хрест лишився, все. Що, робимо ставку на горю і поїхали? Я думаю, що так. Ну нема, типу, 1 градус буде, скільки сижу, і нічого не дає. Слухай. Гарріо. Я взяв горю. Ну, але це не горю, блядь, це якась залупа. Горю. Welcome back. There's some jobs ready for you. Ти вже який, 57-й. Що мені вайпатись? 58. Ти 101-й? Вау. Тіма, заходиш? Що так, ми почекаємо тебе трошки. Може ще годину пограю, не знаю. Сплю завтра Яка довше. 23. Заходить. Чат, хочете ще до 11:30? Якщо так, то плюсуйте в чат. Якщо ні, то не плюсуйте в чат. Я собі зараз вітаміну С з цинком бах. Отакого, типу. Таблеточка, яка розчиняється. Він, блядь, так ненавижу оці таблетки, які Пиздец розчиняються. нахуй, блядь, and they're just like Які солодкими screaming. роблять, блін, для довбойобів, блядь. Ну нащо, блядь? Якщо пишеш, сука, що там лимонний смак, нахуй ти туди хуячиш, що то, блін, цукру того. Так. Ашваганда, блядь. Їх ще брат до телефона прислав цей Кол. навушник. Чохол є, але то він мамі купив чохол, тож мамі мав віддавати, зараз покажу. Зі стразиком. Поржеш. Ну, Майже так. типу, Зараз покажу. жіночий, я пам'ятаю. Ти візьми його болгаркою про цей. Почисти. Якусь щітку на болгарку круг крутив. От тут такий Пошло, дивись. Фіолетовий. Ти що там без трусів сидиш, чи що ж ти Ні. лапку вирубаєш, коли Я стаєш? хочу пуз, щоб моє бачило, от такий. О. Тут гаманець, типу, але мені він не треба. Бо Понятно. він. Ну, скажи. Ну, блядь. Ну і вислав мені оригінальні джбєлівські безпровідні навушники. Йому там якийсь подарував. Не пам'ятаю. Мгм. Я не знаю, як їх підключати, блядь, по блютусу чи по чому. Та по блютусу, по-любому. По-любому по блютусу, я хочу курити. І оце зараз Давай, йди нажмете- кури. Добре. Чи готов нажати? Я нажму. Якщо віджметься готов, значить буде погано. Все, я пішов. Давай.
Якщо навіть не міряв, тако, як вони на голові сидять. А, блядь, це не, точно не для мене. Маленький для моєї голови. У мене голова, бля, як в коня. Трак. Хай будуть, блядь, про там. Я вже думав телефон продати, блядь. Його можна продати ізі, блядь, за 25 кусків. Привіт. Діма, привіт. Що так? Що так важко? Втомилась. Я сьогодні півхати відмила. А. Руки болять так, наче я не знаю, в залі там відпахали. А коли великий? 12-го. Добре, дякую. Я думав, що я лох. Ну, до речі, це ж цих греко-католиків, а 7-го це у інших. Ну, кожного цей. Власне діло, що робить. Ну, піду подивлюсь, які тут фотки ми поробили. Угу. Ну, тепер у нас буде маньяк, папік. Я зараз. А назбирали гроші? Я 101 рівень, вже треба вайпатись. Та ти що? А ну почекай, я ну це все. кинути гру. Ви лишилися в паті там, так? Я можу приєднатись. Jobs for you. Так, Це типу як престиж. Вау. Приватний дослідник, престиж. Так. A private investigator already? О, я тепер перший рівень. Хі-хі. Гра в мережі. Looks like there are others out there in need of help. Приєднатись до приватної. Ставити. Опа. І хто це у нас нульовий рівень? Зато в мене отакий бейджик тепер є. Кінжан зараз буде дуже радий, що він буде за все платити. Блін, а як мені тут скинуть тепер ці штуки? а він відійшов, так? Ну, пішов покурити. Зараз буде. А, зрозуміло. О, так. Так. Ти знала, що тут можна подивитись на зуби маньяка? Та. Симулятор дентіста. Як на твої зуби подивитися. А я маленька. Боже. Я бачу твій внутрішній світ. А в маньяка який внутрішній світ? В нього нема внутрішнього світу. Ну, все логічно. Зато має немиту шию. Так.
Завалив. То ти завалила, Ні, то то ти завалила. Я дістав і потім ти дістала наступну. Ну, що зробиш? А, це не шкода, що високо. воно не оновлюється, типу, що не можна Лора, продовжити. Кіма, привіт. Привіт, привіт. Кінжан, плати за все давай. Та я намагаюся. Немає нічого купленого просто. Зараз куплю по одній штуці. А, о, господи. А мать його йоп. Що ж таке не попадаю? Рідний. О, попав. О, попала. Прикол. Маловий. М, Я щось не можу. Не можу додати спорядження чомусь. Кінжан. Заходиш в менеджер спорядження і там клікаєш. Ага, Матч. менеджері. Ні, швидкий набір. Перепрошую, швидкий набір тобі треба створити і йому вімкнути. Ну, в швидкому наборі в мене воно там є. І, типу, я От створив. я можу клікати в швидкому наборі додати. О, додається. Треба просто відмінусувати, щоб потім додати. Хіма, де ти є? Я Лови. зверху. Пас на. Блять. Щось ти не докидуєш. Або то високо. Я поняв, в чому проблема була. Ні. Ой. Блін. Я маю. І пахощі Чого тільки вона два не можу ловиться? взяти. Давай, пас на тренера. О! Оп. Тренер. Можна, будь ласка, в мене. Такі набори. Де він? А. Що ж ти будеш робити? Ага, це. Все, тепер я тепер зрозумів, як воно все працює. Що, може ти готовий, Кінжан? Ні, ще ні. Бо будемо без цього. Нами без- тут нормально. Охай нам ті приводи. Все, О. А я не можу тицнути. є. О, можу. Є, приготуватися. Поїхали. Розпочинай, ти лідер. Я ж. Якого милого я лідер? Бо я новачок, блядь.
Плитки примарної, 3 відео за допомогою відеокамери. Відеокамери. Кіма, ти береш ультрафіолет, сільку і хрест. Так, а я що мав взяти? Це? О, градус. Я візьму камеру доц і книжку тоді. Чи теж хрест? Ні, камеру доц книжку. Це дзеркало. Викидай. Я вже знайшов кімнату. Так, це вона. Рано сипеш. Нормально, я встигну. Кидай ультрафіолет сюди. І хрест. На тобі в камеру йди, шукай. Ємпіху А я не сфоткай. Ємпіху сфотографувала. сфоткай. А ти ще можеш його сфотографувати? Дзеркало нормально працює. Добре. Ультрафіолет Ходив. іди сфоткай. Біжу. А ну подивись, чи воно зарахувало, медіа. Так? Все, йди шукай кістку. Так, свідком примарної. Ага. Що взяти в кінжан? Що взяти? Нічого, напевно, не треба. А де ви хрест тут положили? Я не знаю. Кімі А, не хрест. положили. О, Поклала, ні, сюди. поклала. О. Так. Я хочу поговорити, можна? Не можна. Говорить. Говорить. Що в нас є? Ультрафіолет Примарний і вогник. радіоприймач. А, і примарний вогник, і все. Це мімік. Ну. Мгм. Що по допках? Як це мімік? Ну, А, Окей. господи, так. Мені всі докази не підходять. Бо примарний вогник унікальний доказ. Так. Все є. Має бути мінусова температура 2,6. і примарний вогник. На, сиди на цьому. Я піду попробую цим диктофоном щось записати. Градусно, звісно. Нема цього першого. Може я перший поставлю? Один перший. О. А, один перший є. Ну і добре. Добре, і що, як ним записувати? Непонятно. Коротше, я фургон і мені треба пі. Я побачив, Що що ви треба? тут чекаєте мене. Я не встиг в туалет сходити. Пісяти хочу, пісяти. Терплю. Почекай. Поїхали тоді цей. Запустимо я наступну кату. І ти підеш. Ну собі. давай. Ну тепер треба все Та що зносити це назад, мінусова? бо вікінжан небагатий. Давай, не треба, мені бабки. Поїхали. Ти що, це мінусова Мімік. виходить? Мімік. Так, це мінусова, примарний Мгм. вогник, мімік. Просто коли от ультрафіолет, примарний вогник і радіоприймач, це вже зразу мімік. Досвід. Так, де Хіма? Поїхали. Виношу. Нічого не Не неси, маньяк не збідніє. Він сказав, що він має бабки. Бабки є. Бабки закінчаться, будемо ходити з першим голодаут. Хіма буде платити. Та зараз зачекайте. Вже хочу викладу, що принести.
Кінжан, типу, не це його, не бери аж 4 датчики руху. Чи там пофіг. Все, поїхали. Передатчики. А, я і не брав. Ой. Мімік. Ух, обрала. Не забувай. Welcome back. There's some jobs ready for you. А ну, де датчики руху? А, ну так. Одного вистачить, правильно? Одного Так. параболіка вистачить. Так. 2 фотокамери вистачить. Сіль заспокійливий, все добре, звуковий реєстратор 1, датчик звуку штатив 1, нафіг 2. Пахощий запалювач спорядження на голову. Добре, вогняне світло. Добре. Відеокамери 2. Не готовий. Ліхтарики. 0. 0 ліхтариків, я теж так думаю. Ахуй. Ліхтарики для слабаків. Приготуватися, розпочати. Все, зараз буду. Шановний Кінжан, скажи, будь ласка, яку ти нахуй складність поставив? А що він поставив легко? Ні, він поставив не легку складність, він поставив наступну складність. У нас буде лише 2 докази тепер. Треба дуже добре знати гру, щоб з 2 доказами грати. Бери фотік. Давай я візьму. Ультрафіолет і сіль. Блять. Щоб йому добро було. Не видно ні глузд, нічого. Та бо то, блін, не треба грати на тому дебільному кошмарі. Тоді, блін, гра не має ніякого кайфу. Поїхали. А що це за... Що ти за складність, блядь, змінив? Поїхали нічого не нахуй, міняв. я не буду грати на цій складності. Виходь. А Хім. що це таке? Ти кошмар включив, що це таке, блін? Серйозно? Серйозно. Так, пішли хоч один доказ. Не хочу я ніяких доказів. Все, поїхали, блядь, не хочу тратити О, навіть час. я знайшла. Поїхали, Хім. Я не розумію, чого вона переключилась. Поїхали, я не хочу тратити на цю катку час. Добре, я чув, я тебе почув. Обирайте собі, хто хоче свого. Візьму Мару. Обрали привида? Ну, браво, Ні. ні. Чекай. Чекай. Обери. Так. Йо. Обидав, блін, поза ці вуха. Ну, клацав там. Що ти такий нервний? Бо, блін, я не хочу Ти грати. пошириш? Горьо, блядь. Prepared Добре. jobs for you. От, бач, стоїть кошмар. Вибирай нормальну складність. Але А хоч я не- бабок заробили. 56. Я не розумію, чому вона перескочила. Я теж не Постав, будь ласка, свій перший градусник. Ков. Я один Блядь. термометр зараз приберу з лада, а ти свій постав. А, ну в мене стоїть один. Ти мусиш свій постав. А, ні. Або я перший поставлю. Та я поставлю, блін. Але це не твій, це, напевно, Хіми. О, в мене нічого не куплено. Чорний, ні? Я зелений. Ну то став один свій. Ну я поставив, його там не бачу. Та нормальний той, блін, градусник. Чо Добре, ти? погнали, поїхали. Хіма? О, так. Реді.
Точно зі мною сперем? О! 3 унікальні відео. Загасити полум'я. All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Тут. Примарний вогник. Є ультрафіолет. Знову коло виклику. Це ж добре. Добре. Все, докази Відповідно. знайдено. Хто це? Що, хто це? Мімік? Знову? Угу. Примарний вогник, радіоприймач. Ні, мінусова буде. Та в нас Примарний два прибирай. докази. Ні, примарний вогник є. Ультрафіолет, примарний вогник. І радіоприймач. Це мімік. Як це? Якщо брати примарний вогник, Так, ультрафіолет і радіоприймач, то в мене нічого немає. Оце мімік. Це мімік. Перевироби примарного вогника і постав мінусову температуру. Він дає примарний вогник, він дає 4 докази. Міміка 4-й доказ, унікальний вогник цей. Що пишіть? Він такий противний. І дуже легкий з тим доказом. Угу. Що, ми їдемо звідси? Ну так, а що, ми 2 докази зробили. У медіа Ну, поїхали. щось трохи є. Ми його фіг запишемо. Та Івента чекати нема 10 сенсу. хвилин стоять. Я обрав міміка, якщо що, пускайте по готовності. Обрав. 3, 2, 1. Хіба? Встигла? Так, так. Молодець. Welcome back. I've prepared some jobs for you. У мене одні міміки сьогодні будуть, чи що? Горьо. Ні, ну він не рахується. Треба зайців шукати. Параболічний мікрофон. 3 фото. Хіміку Розп'ять. зайці треба. Та я думаю, вона вже зібрала зайців. Ні. Я не шукала. Там треба подивитися, який в тебе прогрес. Ми ж тоді ходили, шукали. А я один раз тільки знаходила. Чи це воно рахується, якщо ми в паті, то для всіх? Я хрест один поставлю, і тоді візьму книжку. Воно рахується для всіх, хто в паті є. Але А де там, цей прогрес треба дивитись? Я зараз вийдемо з цього. Покажу. А, ну вона може. Я не знаю, я не знаю. Там для футболки там швидко це все робиться, а от для бейджика, типу, там довше. MP5 кухня.
Але він міг тут так зачепити, але буде Ну, блядь. десь. Треба температуру дивитися. Температура. Температура тут. Бля, я так хочу їсти, а мені не можна. Але я буду їсти нікого. Єба. Ой. Це заєць? Ага. Ой, походила. А ну розсипше. Доц. О, доць. Понятно, як він буде посолиш. Нема. Так, кажете, доц. Добре. Доц. Ультрафіолета нема. Пішли звідси. Можете шукати, а я може зайчиків пошукаю. Активності 0, тупо 0. І в мене найменше глузно. Окей, таблетки. Стаблетоси. Не говори. Доцики були. Так, все. Я всі фотки зробила. Блін, закрито. Там ємпішка п'ята була чи що? Чи мені здалося по звуку? А Я ж було. ще з самого початку сказав, що була EMP5. Блять, я це я прослухав. EMP, проектор Доц, Оні, Райджу, Рейфа. По солі походила, значить не Рейфа. Значить у нас не буде радіоприймача. Нам треба або мінус, або вогник. 07, поїхали. Це Оні. О, ні. Так, у нас ще фотка одна влізає, якусь можна зробити, як хрест згорить або ще щось. Ну, хрест нехай згорить. Я поки шукаю зайців. Нема, один заяць був на карті, прикинь. Hey, hello. Kill me. Kill me. Kill me, kill me, kill me, kill me, kill me, kill me. 0,2, по-любому мінусова буде. Мгм. 0,1. Kill me. 0, ну, 100% мінусова. Тебе фотик є? Да, так. Show me yourself. Я поки скину, Give me a хочу sign. повиносити. Give me yourself. Show me yourself. Show me your love. Show me... На, вдінь собі на голову. Шапочка з фольги? Ага, 2 шапочки з фольги. Хей. Оні. Hello, Оні. Чарлі Харріс. Що з тобою сталося? Як ти вмер? Чарлі. Кофі вийти і випий пігулки. Нам не треба. Нам треба, щоб він атаку почав, щоб розпочався. Ага.
розп'ять є. Блять, може ти не будеш в гру говорить на? Може не буде, а вже й буде. Може комусь подобається. А що у нас за предмет проклятий? О, до речі, там цей визов, виклик, коло виклику. Ну йди Мені заюзай. здається, що він переїхав в коридор сюди. Згоріло. Все, От. всі допки виконані. Сфоткала? Так? Сфоткала? Так, сьогодні субота? Сьогодні Так. субота. Цікаво субота. Блін, штатив не забрав туру. Все, всі обрали, поїхали. Що це таке? Що це? Куди це класти? Та, оні прав. Це доц. Ха, я і фонарика не взяв. Без фонарика. Оні, поїхала. 3, 2, 1. О, ні. Отак. Отак. Такого приводу нема. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Можу апгрейднути звуковий реєстратор третій. Давай, давай, давай. Давай, З давай. спорядженням магазину. Таня, Таня, Звуковий Таня. реєстратор. Значить, купить. Швидкі набори. Третій. 1. Вімкнув. Поїхала. Я готовий. Зараз. Я теж готовченко. Так, що у нас? Що у нас? Параболічний мікрофон, пахощі і сфоткати їм піх. Кожен раз щось інше береш, так? Тобто. Ти минулого разу хрест брав, а цього разу хреста не взяв. А Я нахуй. хреста взяв. Але не взяв книжку. Минулого разу я брав книжку. Срати на книжку. Ти Кістка тут в кімнаті дитячій біля будиночка рожевого. тут зразу І ця є є лялька є. Та я сфоткала її вже. лялька. Як буде золотий заєць, не лякайся. Буде атака. Тобто лякайся, виживайте, як можете. Буде атака. Підвал. Так. Я не сфоткала. Та я не вспіла. Та зараз ще раз покажеш просто. Ой, Так, що? один хрест ставлю тут. І один тут, де камера треба буде поставити. Щось принесу. Ти сіль розсипав? А що, не треба? Ні, треба, щоб я знімав на відео, коли ти сіль розсипаєш. А. То. Переджать. Пчу. Щось скинуло. Ну, Не. Я сфоткала. Все добре. Коф, неси. Неси хреста.
Є. Дякую. Фіолет. Мгм. Якщо- Включу світло зараз. От так, то є ще 2 катки точно, а далі буде видно. А в когось Так, а де хрест тут? є? Чи тобі треба ще Ну, я- один хрест? О, ще один, ну це ж підвал великий. О, срака не злипнеться? Добре, Ну там ти несу несу. взагалі. Щас, блядь, ключима дістанеш. Так, покиньте, будь ласка, підвал. Іду говорить. Кидайте підвал. Так, а де ти там хреста поставив? Не поняв. Взагалі хреста Там, де тут. то. Там, де то це. Ти з там тої сторони постав при вході зразу, де камера була. Не говорить. Що це на карті один заєць і все? Та я запалила пахощі, можемо їхати. Мінусова. Вимкнув світло. А що в нас було? Мінусова. Примарний вогник. Носова. Ще не все. Їм піху треба дивитись, скільки там. 4. Видалити фотку. Далі. Книжки, як і в хреста, є радіус дії. Треба ставити так, щоб досягало в 2 сторони. Якщо ти ставиш в одному місці, то вона туди не досягне. Там ти, коли типу нажимаєш, зажимаєш F, щоб поставити її, там коло з'являється радіус її. З хрестами те саме. Не помічала. О, візьми хрест в руку. Оце. Не Візьми хрест в хочу. руку. Я краще книжку візьму. Ну. То нема нічого, ніякого Ні-ні. кола. Іди сюди, отак відходь. Наводься на землю, F, зажми просто, але не став, тут просто зажми. І там така бульбашка з'являється на горизонті. Та ні, немає. Можливо, це в налаштуваннях треба. М. Може. Може. Хрестик згорів. Ой, яй-яй-яй-яй-яй. Може, це автоматичне прицілювання? Чесно. Так, пийте. Швидкість, непрозорість, курсор, виділення. Пий таблетки, будь ласка, пий таблетки, бо атака буде. Може, це книжка, але треба вийти всім. А, у нас нема ніяких таких прям до тебе ревенант, марні записи. А книжка одна є чи дві? Одна. Стоп, тут. Треба ще одну, знаєш, принесу. Сховайся кудись. Бо щось Ой. тут трошки дебуширить. Ков, візьмеш книжку? Угу. Добре, я тоді візьму рацію, спробую ще раз його забайтити. Може, в мене буде.
Одну хвилинку зараз підійду. Не хоче говорити. ВМП не дає 5 євро. Так, EMP закреслюємо. Ну тут Примарний книжечку за- поставив, ну. Ні-ні. Радіоприймач Я зробив трошки закреслюємо. по-іншому. Так. Роби як хочеш. Ну, там дістає, там дістає. Ультрафіолет закреслюємо. Правильно? Ультрафіолету не було. Я не знаю, чи був. Начебто був. Ультрафіолет був? Чи то в минулій каці, я не пам'ятаю. Хіма, ти тут? Вона відійшла. Ти переставив хреста? Там один юз хреста і може не повести. Другий хрест вже повністю згорів. Оцей ще не згорів. Другий І хрест другий повністю згорів. Світло вгору. Я... Блядь, що за привид? Напиши, скажи мені. Там атака почалась чи що? Ні. Воно щось до тебе присосалось, тебе висосало знов. Думаєш, Юрей? Угу. А може і Ревенант, а може і Ханту. Ну, дотців я не бачив. Забрав дотси, це не Юрей. Ультрафіолету не було, це Ревенант. Все. Не дає примарні записи. А так. Так, я повернулась. Були ультрафіолет чи не було? Ні, не було. А що, атака? Кінчилась атака, так. А це не примарний вогник, це примарний вогник, ви чо? А, він і так був, так? Так, висувай, Добре. примарний вогник. Більше нічого не. Якого третього він не дав. Тому там, типу, або Онріо, або Ревенант, Ти або Юрей. вийшов, маньяк. Ні. Я Давай, сидів, то- слухав, як він ходив. Це не Ревенант. Звідки ви знаєте? Ревенант помало ходить, коли нікого не бачить. Він пришвидшується, коли хтось в полі зору є. І він дуже швидко рухається. Починає це або Онріо, або Юрей. Куди? Там Я не знаю, хрестів нема типу. вже. Та, там нема, не заходь. Я думаю, що це доц. На доцах важко побачити. Виберу, коротше, я Юрейку. Ревенант, ти сказав. Ні, це не Ревенант. А, Ну, мені так здається, бо він помало ходив. Коли атака Беріть, почалася, беріть. сидів, слухав. Юрея там. десь. Помало ходив. Я вибрав Юрея. Можете між Онріо і Юреєм вибирати і нажимайте. Не говорив нажму? він. Ну він не говорив теж, тому
Тільки Юрейка лишається. Відкривайте, будь ласка, рот. Зараз ми вам запломбуємо зубика. Ти готова? Тіна? Чекай, чекай. Блін, виключи тут дрелько, блін. Макіта. З'їбав, блядь. А не дрелька. Шуруповерт. Вироби його! Ков мене голова і так болить, блядь. Не зайобуй. Та, я думаю, все. Пігнали. І кого ти вибрала? Я вам скажу, чи вгадала, чи ні. Ну давай, скажи. Окей. Ти Юрей. Не вгадала. Нащо ти жилет стягнув з вішал? Треба маніяка слухати. Ти що, глузда не гав? Так, хто тут? Жміть готово. Погнали. Я не можу натиснути. Може, ти карту обереш. О, до речі, ти кого можна і карту вибрала? обрати. Ревенанта? Ревенант. Я ж казав, що це не ревенант в атаку, я слухав, сидів в атаку. Якби він, типу, дуже швидко Давайте почав ще одну атакувати, каточку, типу, то і все. в І я Ревенанта піду їсти особливість. борщ. Коли починається атака, він дуже швидко ходить, і потім нікого не бачить, він сповільнюється і дуже помало кроки йдуть. Він дуже помало Параболічний, починає ходити. глузд. Як тільки тільки він когось в примарний. полі зору бачить, він дуже швидко прошвидшується, і від нього втекти майже нереально. От. А, я цього не почув, коли сидів, слухав його атаку. Тільки два варіанти було. Що ти тут сфоткала? Лялю. Золотий, атака. Ховайтесь. Хіма залазь в шафу, Хіма залазь до мене в шафу. Сука, йобаний маньяк. А що ти зробив? Чи він почав? Зайця ловив. Золотий заєць був. Деколи буває, що типу заєць буде золотого кольору і він атаку починає. Я маю. Ще ні. Кстати, фонарика не взяв. Все. Підтверджую. Атака скінчила. Десь він звідси йшов. Кісточка тут, в кімнаті цій. Кухня може, ні? Так, кухня, отут падає температура, де я стою. Ти казав, що це крайня, так? Так, Все після цієї відпочивають? так. Ну, В їдальні, так? скоріш за все тут. Не зняв. Є сліди. Фіолет є. МП5. Ну, нам треба йти цей глузд поправити, бо у нас глузду нема, напевно. Хрест. Та ще ні. Ще є. Атаку ти ж не бачив її. Ну, скажеш, скільки там глузд. Сам цікаво. 66 середньо. Ну, це ми в темному приміщенні сиділи стільки часу. Киньте, що будь мені ласка, ще взяти? кухню, я говорю зараз. То це візьмуть. Це.
Можеш випити таблетос. Хіма. Я не боюсь. Мікрофон, ага, взяли. Ясно, мені знову нема що брати. Питаються. Буде мінусова. Джин. Джин? Так. 0,3 буде. Блядь. Я тільки хотів щиток включити. Ой, він там був. Мінусова підтверджую. Мінус. Що мінус? Мінус. Що так? О, так, остався глузд. Hello. Привіт. Show me yourself. Kill me, please. Can you kill me? Hello. Ну, кажись. Атака. Hello. Де він? Атака. Це атака. Я сховався. А я А я не, ні. бля. Ну, танцюйте вкруг стола. Якого стола, блядь? Ч-ч-ч. Вона тебе не бачила, коли ти сюди заходив? Бачила. Ну, А, все, ні. Зараз. Думаю, що А. ні. Хіма встигла сховатися. У мене Слушай, шафка була закрита. Буває таке. Я навколо стола побігала і прийшла до тебе. Ну, глузд опустився? Ні Ні. ж. Ні. Я пішов за пахощами. А що це хрест не спинив? Не в її радіусі чи що? А, так, вона ж почала десь з цієї кімнати нібито. Та-та. Маньяк, Та, іди свій блядь. глузд всадив і поїхали. Вона змінила кімнату. Все, поїхали нахер отсюда. Глуз впав. Блін, тільки в хату зайшов. Давай, шевели брючонки. Зараз чекай, Хіма, треба чекати. Та що ж ти будеш, блядь, делать? Це івент. А, так? Виходь. Та-та, виходь. Я тебе тут чекаю. ж. Ну це пипець. Угу. Може, Я заходжу в кімнату, щоб ви розуміли. І вона тупо переді мною з'являється. Взяли Як я Джина? обісралась. я взяв Джина. Хіма. Та я теж взяла. Добре.
Обамбове, обамбове, обамбове. Іди. Ківнюк. Welcome back. I've got some jobs ready for you. О, я вже 16 рівень. Сьомні. Де дивиться цих зайчиків? Отут. Дивись, отут, бачиш, є брошурка проклята лощина подія. На неї тако клікаєш і дивишся, Ага. чи все на 100%. Останнє оновлення трофея. Це що? Це напевно, що спільнота має набити. Я так думаю. Ні, Ні? може і ні. Мені здається, що це якраз таки не спільнота. Це особисті цілі. Це треба ходити шукати. Зайчиків. Опая. Угу. Добре, дякую вам за гру. Завтра, якщо щось, 7, десь 1, 6, 7, I've got some jobs ready for you. будете вільні. Ну, маньяк то буде вільний, хіматик, якщо будеш мати бажання, заходи. Добре. Та дякую вам за гру, спокійних вам снуликів, Дякую. мокрих труликів. Ну все. Дякую тобі велике за таку пожертву, бро. Thank you so much. Дякую. Це, всім гарного, спокійного вечора. Відправлю вас до когось в рейд. Побачимось завтра. Мафія 3, Фазмофобія. Дякую за увагу. З вами був Кофімен. На все добре. Побачимось. Thank you so much, man, for the follow, for the sub.